Фільми зараз показую. Сумнозвісних ходунів. Ті самі проплачені бабусі, дідусі, що постійно приходять на проплачені акції, мітинги. Просто я показую, щоб ви бачили, що стільки проплачених людей. І це, я думаю, ще не всі. Якісь молодики є навіть. Друзі, будь ласка, напишіть, яка якість і чи нормально мене чутно. Доброго дня. А чому ви сюди прийшли? Я чоловіка тут ходу. А ви не з цими ходуками? Ні. Друзі, будь ласка, напишіть, яка якість і чи нормально мене чути. Доброго дня. Що? Я говорю, очередний завоз патріотичних громадян. Це не патріот, це ходаки продажні. Я думаю, вони зараз зібралися, як стадо баранів, підуть картинку для Порошенка робити. Начебто патріотично налаштовані люди пішли вшанувати Тараса Шевченка. Я їх називаю ходаками. Це продажна нечисть, яка вже давно продала Україну, в яких нічого святого немає. Ходять за гроші і показують картинку. Наші активісти пишуть, ну не ті активісти, що зараз ви бачите, а нормальні активісти, патріоти справді, пишуть, що Нацгвардія, поліція не пропускає до пам'ятника Шевченка громадян вшанувати нашого великого кобзаря. Я поки походжу, подивимося. Ідентифікуйте цих людей. Бачите, лиця ховають. Як завжди. Взагалі скажу, гарна погода. Це походу. Я йду далі. Далі знімаю і показую вам те, що не всі журналісти можуть показати. Бачите, жіночка покурила, загасила цигарку і смітничок. Все-таки є культура. А то деякі кидають ще не закрівши. Не закрівши сірник, тоді горить, гоняє дим. Це починається з кожної з нас. Кажуть, транспорт далі не їде. Ну, взагалі, я не знаю, з приводу цього, але можливо, це продажі. Сидять тут. А чому ви стали? А що, не пускають? Чи це приїхали сюди вшанувати? Ходаки, так?
бачу, там взагалі нічого не потрібно. Значить, продажні. Можливо. Може, ні. Можливо, я в чомусь помилився. Ось бачите. Як завжди, кучу поліції понаганяють. І нам до нашої святині, до великого Кобзаря, зась. Бачите, по правій стороні Нацгвардія. Мене вже багато хто впізнає. Тиліс на ворога України. Ну нічого. Цікаво, що сьогодні буде. А чому сюди не можна прийти? А чому сюди не можна прийти? Можна, от, будь ласка, так ми сюди хочемо через прийти. Рамочку. А, через рамочку? Через рамочку. Все, добре, дякую. Пояснили нам все. З 10-м нашого великого Кобзаря. Дякую. Хлопці, з 10-м Кобзаря нашого великого. Зараз веду в стрім. А бачили, там ходуків багато продажні. Ага, ага. Не як завжди. Їх вже всі знають, їхні лиця. По 200 гривень, а потім... Кинуть і бігають, як так, прошлий раз, як прошлий раз. Тобто, так це, можливо, ті самі рух, зачистий Київ, чи як воно і ось. Це ті, що мародерили, коли жорстоко побили наших хатів і всіх громадян під Радою на площі Конституції. Ось так, дивіться. А почекайте, я хочу у вас інтерв'ю взяти. Почекайте, не спішіть. Бачите, всі люди спішать до пам'ятника Шевченка. Нас основним ходом не пустили. То ми обійдемо, кажуть, через турнікет. В принципі, це нормально. Рамки пройти. Я не проти. Тільки, щоб всі проходили, навіть ті ходаки, бо хто його знає. Як завжди, багато правоохоронців. Що ви сказали? Хочете відібрати в мене щось? Ось, знову відбувся зв'язок. Десь глушильна машина, яка глушить. Хлопці, зі святом вас. Не ховайте лиця, ми ж українці. Хай вас люди побачать, які ви світлі, добрі. Що-що? Так я ж і нормально показую, які світлі очі у вас. Чому? Ну, добре. Бачите, є все такі всякі. Поганий настрій. Бачите, куча машин. Буду повільно йти, щоб ви бачили, що тут робиться. О, чуєш мене? А тут зв'язок глушить. Алло! Швидка бачимо, автобуси, автозаки. Нагадую, сьогодні день народження великого Кобзаря Тараса Шевченка. Вітаю, хлопці.
по звуку людей вру. Бачите, як нам настільки далеко потрібно йти до металевих рамок. Я впевнений на всі 100, що ходаки, от якщо я біля метро, площа Льва Толстого відзняв, то можливо цих ходаків пропустять, просто пропустять, я там свиней без металу. А просто пропустять, як своїх. Поки що все спокійно, зв'язок більш-менш. Напишіть, як мене чутно і чи нормальна якість відео. Мені здається, тут глушильна машина є, яка глушить зв'язок, інтернет. Бачите, махають там по швидкій машині, медики помахали нам. Можна, будь ласка, еспрес? За 13. Так. І киньте туди один цукор, бо в мене рука зайнята. У мене все нормально. Даю 100 гривень. Знімаю вам. Можете помішати мені? Один цукор? Дякую. Скажи минутку. Зараз, секундочку. Привет. Спасибо, пока. Дякую вам. Зараз дякую. Бачили там біля метро скільки ходаків продажу? Бабушки, дедушки. Ну, вони завжди на проплачення акції. Все, дякую за все. Зараз, вибачте, я каву тримаю. Смачна кава. Знаю, що багато кави шкідливо пити. Ну, одну можна сьогодні. Хлопці, нам прийти туди далі потрібно, так? Да? Там рамки? Дякую. Так, бачите, периметр оточений з усіх сторін. Там далі теж менти. Я хто зараз добирається до пам'ятника Шевченка, ви можете спокійно їхати на метро. Чи в метро. Площа Льва Толстого звучить по-москальськи. Але нічого. Ось, спокійно піднімайтесь. Фотографуйте
навіть там бабушки, дідусі, бо я лише відео і закидуйте в інтернет. І помічайте мене в своєму пості, щоб я потім побачив. Піду викину сміття, тому що ми культурні. Валентин продюсеров. Ну що я хочу сказати? Ось такий кордон. Бачите, наша державна власність, наша територія. А нам потрібно обходити її. На жаль. Добре, хлопці. Іду я далі. Можу підійти до телеканалу зараз ZIK. Подивимося, що вони записують. Все, 4 секунди, будемо чекати. Тоді просто піднімаю, буду чекати вімкнення супра. Коли з'явиться колега Мікіта. Ще мені громадяни. Вітаю. Любов до президента, так? Та капець. Доброго дня. Що ви можете сказати з приводу того, що оточили весь периметр вхід до пам'ятника Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря? Можна тільки сказати, тільки слова ненависті. Ненависть. До кого саме? До одного. Як воно навіть не він. Воно, як воно боїться. А як вас звати? Людського народу. Станіслав, я з цього року. Вірік, бачите, ви приїхали сьогодні, так, звідти? Ні, я зараз в Києві. Я 3 числа там біля Верховної Ради був. Кривбастерний прав. Бачите, які люди. Там були буде з тобою. А ви, ми ж з братом, у мене брат Близнюк. На жаль, це ж він кидав курити. Мій брат. Трохи запізно ми прийшли. Ну, коли вже наших активістів побили, бійців, порозбивали голови. І то принизили дуже сильно, я вважаю всіх бійців, поставивши атовців, бійців національно-визвольної війни проти Московії, поставили на кабіну. Тут якусь масовку, це бабушки, мабуть. А ви бачили біля метро Льва Толстого, скільки людей? Це ці ходаки, що продаються, завжди ходять на проплачені мітинги. Це масовочка підвезена. Бабушки, це там, хто вони такі. Добре. Все, зі святом, щасливо. Побачимося. Побачимося, так. Бачите, які люди, які цікаві речі розповідають. Ну, то, що я вам казав, я рад підявлюся. На мене дивиться, як чорна налада. Я впевнений, що цих ходаків, проплачених тварей, їх охоронятиме поліція. О, там далі, бачите, йдуть космонавти, сумнозвісні уроди. Ось. Чому я їх не поважаю? Ну, не всіх, звичайно, але більшість. Із них поважають мирних людей, активістів, які мають право на волевиявлення, б'ють жорстоко. Дуже жорстоко, як під час Революції Гідності. Наш відомий телеканал ZIK, найкращий, один із найкращих телеканалів України. Може печатки дати? Дати печатку? Ні. Ні? Нормально. Молодці.
Валентин продюсеров. Дякую. Зараз підійду, спитаю бабусь, скільки їм платять. Не боюсь, налетять завжди. І скажуть, що провокатор. Ой. Скажу, для України зараз, на жаль, тяжкі та сумні часи. Під боком москаль, а всередині п'ята колона. Так. Знімаю телеканал ЗІК. Дорогі друзі, рекомендую вмикатися на телеканал ЗІК. Зараз іде пряма трансляція. Можу показати. До речі, один із нормальних телеканалів, який висвітлює правду. І не викривлює інформацію, показує так, як вона є. Ось режим ходаків. Іде прямує до пам'ятника Шевченка. І охороняють молодики якісь. Мусора. Або я вам рекламу зроблю. Або тітушки, або мусора. Та в принципі те саме говно. Ось їх охороняють. А ви, кстати, спитайте у тих ходаків, ось у бабушки і дідушки, що ходять. Попитайте, скільки їм платять. Це ті самі ходаки, що коли людей під радою побили, то що розігнали. Ага. І це ж вони рух на чи зачастів, чи як воно. Ось. А, це ті самі ходаки. Вони то ж мародерили, сволочі. Так вони на всіх президентських заходах масовочі. До речі, я дозволяю, якщо хочете, знайдіть Facebook, на YouTube Кошевенко Володимир, мій канал, я вам кажу. Там є сепаратисти в центрі Києва. Оце вони, я їх засняв, як вони позапрошлим літом ходились портретами Сталіна. Пам'ятаєте, коли радіо Вісті забороняли? Mm-hmm. Заборонили. Ось, оце ж вони ходили. По вулиці не палей, не без суті. Використовують матеріалки. Ой, а нам зараз тепер... Капець. Ну, удачі, хлопці, тримайтеся. А ваші там є, да? Зік? Буду знімати? Ну, я знаю, що ви молодці, у вас там декілька є. Ну, хлопці, тримайтеся. Бачили, що третє навіть журналістів і газом пискали, і побили. Ну, як завжди. Мусорська система. Я зараз в Чернігові був тоді. Зранку прокидаючи. Я в шоці. Ой. Деякі нас гвардійці посміхаються, деякі фиркають. Чому ти мене знімаєш? Ну, не буду знімати. Він про виконання і не. Ну так. Да. Є всякі люди. Ні, просто про виконання він не може заборонити себе знімати. А, держслужбовець. Так? А, все. Тобто я можу ходити знімати тільки тут. Дякую. Це я почав відчинатися. А це лише держслужбовець. Тобто, будь-який держслужбовець, який знаходиться при виконанні своїх професійних обов'язків, не має права заборонити себе. Тобто вони не мають права мені заборонити. Все. Все, бувай, удачі. Давайте, підніму руки. Хочу показати там далі. Десь. Поліція, Нацгвардія. Що ми де люди підходять, встановлюють великого футболя Тараса Шевченка. Дує. Полетіла,
не займається. Що, в мене таке? Ти просто продовжуєш систему і все. Правильно кажете, правильно. Це 20 років таке йде. Ой, тому ми боремося проти цієї вонючої системи. А ви бачили, скільки ходаків там пішло? Бабушки, дедушки, продажі, сволочі. Та я бачу їх в метро виставкового центру з воєнного війська, кожен раз їх везуть. Я там сідаю в метро і оцих перекурс вже обкатують, оці чмошники малі, ви їдуть сюди, вже тому що знає запайку яку. Бачите, поки ці ходаки будуть продаватися, доки в нас в Україні буде, скажу, безпреділ. Ну я нещодавно на Льва Толстого як піднявся, там багато тих ходаків було. Прапор надягає і дивляться, як мене, на мене як чорт наладан. Ну як завжди. Ну, я бачу журналісти, Ньюзван. Ви Ньюзван? Ні, там журналісти. Не дай Бог, ну що. Я те, що показую, я стояв на Дровське на акцію фотографії. Заказую вбивство, у мене мама була побита. Вони ніхто нічого не показують. Це все теж запроданці. Вони вже теж продались. Вони нічого не показують. Бачите, які світлі очі людини. Як вас звати? Віталій мене звати. Віталій, мене Володя, дуже приємно. Йо-моє, в очереді стоять. Типа незалежне телебачення. Це ще за цього Порошенка кончено. Та я знаю, типа незалежне. Що, підемо, як всі цивілізовані люди, прийдемо через металу шукач. Вітаю, доброго дня. Вітаю, привіт. Я тобі такого надо, бля, піпець, це живе туловище, боїться народу. Бачите, скільки там ходаків? А ти для себе снимав, де ти вилазив? Це я стрім, найдіть. Кошовенко. А тепер подивись, що ця влада робить, і ніхто, я вже скільки не б'ю. Та ви ж послухайте. Ой, скажи, я спасибо, що вони нас охороняють, трендєту, блядь. Та це ці проплачені бабушки дідусь. Я їм тільки що показав, вони мені також друге казали. Ось дивіться, що робить ця влада. Оце пуля в мені, вона до сих пор. Заказне вбійство. Показуйте, будь ласка. Секундочку. А я пам'ятаю, ви, по-моєму, тоді якраз і розповідали про це. Да. Акція на Здоровський, так, коли да, її вбили? Так, я сам прийшов, тому я що пам'ятаю я подержу. Вас, так. Да. Оце, ну, різа не знайшли, тому що дуже тяжелий був. Бачите, що з людини робили з цим Віталієм? Спину в лучших патріотом. Традиціях КГБ. Нічого не помінялось. Росія в Україні. Колона у нас. П'ята Калченко, через СБУ. Служба бариг України. О, ФСБУ, правильно сказали. Філіали ФСБУ. Да. А от це то, що вони роблять з жінками, які рожають. От, бачите, це моя мама. Боже, що вони роблять? Експерт куплений написав пару синців. Ну, вони завжди так пишуть. Лихі то лесні, так? Да. З потерею пам'яті і так далі. Ніхто нічого не робить. Це Віталій розповів про себе. Пару слів скажи, що саме роз'ясніть людям ситуацію. А що роз'ясняти? Режим Порошенка в лучших традиціях режиму Кучма Януковича продовжує діяти. Все. Тут ще гірше навіть, ніж ті. Тобто просто... З поправками еволюції. Совершенно верно. І все. Між прочим, з повної підтримки Запада. Щоб ви знали, я там був. Бачите, люди підходять шанувати. Ну так, да, підходять активно, бачите, це курсанти, перший курс, чого їх сюди гонять? От іменно. Оце їх гонять, це з виставкового центру, вони йдуть сюди, як барани. Краще пішли сніг розчищати. Звісно, там засипано, їхній стадіон засипаний, пройти не можна по пояс, зато вони сюди йдуть. Ну подивись, ну стадо барани, ну я вибачаюсь, я ще в 14-му казав, що як наші люди підуть через рамки, то можна ставити хрест на державі. Все, немає. Україна, на жаль, вже, що там, ти хочеш пасти чи що? Я хочу залізти. Хочеш залізти тут? Дякую. Слизьке. Тут далі трохи сіли. Ой, вибачте, бачите, слишком людей тільки привели, вибачте. Я вхідив, так. Я сам прийшов і там виступав, щоб не пірялись на крові, бо я сам це пережив. Це дуже противно, як люди проплачені, приходять на такі акції, це чесно. Та їх дуже багато. Дуже, так це противно, бо я сам це пережив. От, я нікому не советую, але нехай попробують вижити. І це противно, що дівчинку ця влада зарізала, тому що 12 наживих – це нереально. Тим більше, звісно, а ви хто думали? Це все цирк. Откуда без рішення суда Аваков і Порошенка сказали, що вже знайшли вбивцю? Це ж тільки рішення суда може дійти. Це показує, скільки людей. Там хлопців робить, тут здає, відкрито вже. Так ти ж бариги на війні заробляють, сволочі. Вони заробляють туди, ми зупинялися. А ці
Бачили, бачили вчора Рубана попалили зброю перевозили. Я Новоська, хто то удивлен. Всі ну, надіюсь, ним... об этом давно говорили, толку. Надіюсь, цим Рубаном да свою Медведчука розберуться. Хто? Але як обично СБУ випускає. Бачите, люди не вірять. Як пісні. Що-що? Як пісні ви розказуєте. Хто розберуться? Хто розбереться? Ніхто не буде. Ні. Міром мазана. Люди з 4 роки не розібрали, то і ніхто не розбереться. Так було б зарабатувати на чого не буду. Всім все понятно, как бы, ну, во-первых, люди как бы говорить, Порошенко новое лицо во власти, Йохан Бабе, но он Советского Союза во власти был. Ну, за кого голосовать? Тех, ну, есть. Вот еще один вариант. На тех нет. Вот и все. Ну, а что значит нет? Хмар. На 42 миллиона населения. За Степана Хмара голосуйте, самый нормальный. 42 населения миллиона. Сколько за время войны боевых офицеров? Сколько за время войны боевых волонтеров? Умных, молодых, энергичных. Ну, разве нет? Авторитетных людей. Да. Ось Да Вінчі, наприклад, тоже. Ну, Да Вінчі вообще. Файна людина. Він, до речі, теж... Один з тих людей, хто Сонце, ну я ж з ним, ви ж разом воювали. Був обурений тими подіями, які відбулися під Радою, коли атовців побили, поставили напрямши цим самим всіх бійців. Війна показала нових людей. А Да Вінчі класна людина, я за нього давно ще знаю. Ще в 15-му році до них приїжджали туди в П'яски. Що значить до них? А до мене не заходили, значить, да, П'яска? Ну, дякую, дякую. Ну, до вас всіх. До мене, ну, нічого. Та ні, я шуткую. Сколько людей нового? Сколько? Вот это вот старі, вот это. Они все вошли ще з. Так ходаків там багато, бачили скільки? Та бачили. Бабушки, дедушки, як завжди. О, ну. На рамочки, да. Не знаю. Даже з другой стороны, система сожжет кого угодно. Снять систему, менять, убирать оттуда всех, абсолютно все. Потому что все замазаны за это время более чем. Забрали в тупую. Сліпну. Зайняли сцену. І все. І проголосили, проголосили себе гетьманами. У 14-му році дуже хороша стаття була на аргумент UA. Ага. Воскресні люди. Так. Знайдіть, почитайте. Там з приводу того, хто прийшов до власті, хто голосував за цих воскресні люди, які приходили на Майдан, тільки по неділях, співали гімн і уходили. Ага. Вони проголосували. А бо потім... ті, що активні були, вони поїхали на війну. А потім, а потім всі кажуть, що не голосували. Ага, так, звісно. Ну, вони мені не мішали воювати. Ну, поки прекрасно. Ні, ну я приходжу, знаєш, на люксовнику, кажу, мені такі, щоб я все бачила, нашу, на війну їду. Так вони зробили, знаєш, глаз алмази, як орла. Так, класно, ну, поки. 14-й рік. Ну що, друзі, вітаємо наше для народження. Зараз стоїмо в черзі, щоб пройти металошукачі до великого кобзаря, шанувати його. Бачите, позаду мене назначився. Ну що, спускаєшся, проходимо далі? Чия? Чи тут будемо стояти? А там, там... Ну там, да, там дві рамочки. Вони навіть на рамочках пожили. Так ви ж бачите, як довго проходиться. Останні хоча б на кожному ході по рамі, по парі рамочки. Так вони ж там спеціально перекрили. Ну я бачу. Да навіть тут зажали. Жлоб'ю. За своє гімно вдалиці. Звучать люди обурені. Я дивлюся, що мені дітям немає. Та є, ну ти що тут пройдемо по тому? Як... Давай, спускайся, бо... Я спускайся, бо... Командир нас гвардії. Хлопці! Що? Щось із... Так, випадково кнопочку.
Це ви про мене щось говорите? Ні. Бо там уже хлопці ваші пирпали на мене. Чого ти мені знімаєш? А журналіст каже, що я маю право. Ні, ну це громадське місце. Це тут і не особисто речі знімаєш. Я маю право знімаєш. Бо це мені журналіст. Ви маєте право, чи моральне право ви маєте, дивіться, наприклад, ставте, уявіть собі ситуацію, що якщо я, наприклад, служу в полку спеціального призначення, так? І ви в камері показали мої шеврони з прізвищами, так далі. Так сніміть тоді, ось вас бачить там. Проводити якісь операції на території держави-агресора, і ви мене знімаєте. Добре, я вас знімаю, журналісти теж знімають так само. Ви перед тим, як знімати, якщо чесно, маєте якби спитати про це дозволу. Це якби нормальна практика, ніхто не проти цього. Ну, якщо ви так нагло, нахабно просто ходите з камерою і кожному її в обличчя тикаєте... А то... я в обличчя не тикаю, я на відстані був. Ні, ну я не в обличчя. Вам кажу. Я не в обличчя, я розумію, почувайте. Дякую, що ви сказали. Хлопці, я не сперечаю. Скритих облич, у силах спеціальних операцій не має бути, все мають проходити. Відкриті конкурси. Давайте з вами зайдемо на сайт сил спеціальних операцій. Тому, і там ні, подивитися хоча б одну фотографію, яка не заблюрена. Слушайте. Якщо ви мені її покажете, то я буду дуже здивований. Я просто повторила слова головного проходу. Все. У мене інший погляд на це все. То я свою точку зору не я коментую. Вірніше, навіть не коментую. Просто на можу слова. Ні, я вам кажу про моральне право. Я вам не кажу, чи... Ну, сонечко, моральне право, назвати... може бути написане одне, там десь може бути написане інше, але просто чисто по-людськи. Чисто по-людськи. Національна гвардія... Було б непогано спитатися дозволу. Так. Чисто по-людськи. Національна гвардія була створена для захисту наших кордонів і оборони. Вони не мають... То Нацгвардія була. Національна гвардія не має права по закону охороняти... стояти. Не держбудівлі, не держустанови. Тут взагалі... Ми ж не про Національну гвардію зараз. А я тільки що казав за Нацгвардію. По-перше. По-друге, ну якщо ви готуєтеся у сили спеціальних операцій, то ну, вдягайте балаклави, хай буде шеврони, не буде або облич. Сюди не приходьте. Або сюди не приходьте. Ось. Ви знімаєте шеврони. Я хочу... Ну так зніміть тоді прізвище. Ну так зніміть тоді прізвище, ну, і вам буде нормально. Я вам кажу про те, що з моральної точки зору було б непогано спитати дозволу. Я вам не забороняю себе знімати, я не кажу, що проходжу службу дійсно у сил спеціальних операцій. Просто я вам кажу, як було б непогано робити, тому не що погано. Дуже багато хлопців, з якими я спілкуюся, якщо те, що деякі журналісти, які навіть ну, не мають якоїсь загального уявлення про що таке війна, роблять такі речі, після яких їм потім не дуже приємно. Ну, слава Богу, що я не журналіст. По-перше, ми не стоїмо на лінії. Тут немає ніяких стратегічних точок. Яка різниця, де ви стоїте? Велика різниця. На рахунок того, що журналісти наші локації висвічували, коли ми воювали. Я не знаю, я не бачила сил спеціальних операцій на передовій. На передовій були добровольці, бляха, без УБДжок, без нічого на волонтерських засадах. Ви зараз з теми, за нами. Ви зараз теми не з теми, я кажу, що... Я вам про інше кажу, я просто вам кажу, ви що... Ви путаєте громадське місце, де є право будь-кого знімати. Людина знімає панорамний зйом. А отак, але моральне зйомки. Право, чи маєте ви моральне право? Я маю право. Моральне право. Він не підходить до кожного в обличчя. Да, я ж вам не сую, я просто... До мене, наприклад, підійшов, сказав, муж. Так я ж вам не в лице прямо, я ж не стичу. Ну завтра там якийсь хлопець, там ми, там хлопці... Так зніміть розпізнавання. Поїдуть на передок. Ну цього ніхто не знає, може статися все. Слухайте, в Генштабі вже всі ваші дані передали. Може статися. Вже Росія всі ваші дані знає. Де він служить, хто він такий? А хто? Росія ваші дані всі знає, хлопці. Перестань. Генштаб уже все передав. Та вже давним-давно, ще 14-го, торнадо. Дебальцево, Іловась, торнадо. І причому з документами, з копіями. Всі все знають. Це громадське місце. Генштаб вже передав, вже все так погано, вже все можна там... Ні, все там не всі погані, там не всі продажні. Але там велика п'ята колона. Я вам кажу про інше. Ви мене не хочете почути, хочете якось теми з'їхати. Та ніхто не з'їжджає. Є громадський захід, це громадське місце. Ніхто не знімає особливо спецом на підходи, не знімає шеврони обличчя. Людина стояла, знімала панорамний зйом. Все.
Чи якість не дуже, це стрім? Ну, не знаю, на рахунок якості. Мені байдуже, я хочу зайти. Інтернет, ясно, що лужу. Нічого не змінилося з 2014 року. Раша номер 2. Добро пожалувати. Ще більше грошей бабахали в оборону своїх статків. Воно їхало піаритися на 4G, мало того, що у нас там 2G. В оборону статків Порошенка. Людину збило, людина померла. І всіх нечисті. Розумієш, за що я? Все. На жаль, з таким поглядом на той. Класний шеврон. А в мене мені мій більше подобається. Ну, звичайно. Ні, я його не ношу. На нашу поформу ходив. А, так. Я вдома. Всі шеврон я заслужила. Так само і нагороди. А в мене немає. Немає. Ми ж добровольці. Я дякувати Богу, як вас там мене взагалі посадили. Немає. Як перше сволочили. А те, що добровольці на перші пішли віддавати своє життя та здоров'я, захищати країну. Так ми ж стояли. Ми стояли, ум стояла, коли позад нас ЗСУ. До речі, нашу хату наші заслужники по п'яні розбомбили. Ми вже ржали, то хто стріляє сєпари, то може розслабити, а хто стріляє нашим. Бляха, навчилися стріляти тільки на 1.5 кілометра, на 200 метрів. Не розрахували. Точно, блін. Ні, ну сказав командир 95-й, стояв, от я йому попросив, сказав, ну я даду приказ вам стріляти, спільно буду стріляти. Звичайно, вас же там немає. Хорошо. Ми розмінулись, ну так, неділю позастала, потім пішла. Я на статті нормальна, так хлопці. Зараз наші, зараз наші знову попротиви поїхали на фронт з ОУНа. Знаєш, ось. Зараз не 14 рік. Ну я казала вже, і дівчатам казала, ну, час добровольців пройшов. На жаль. І, на жаль, це вже війна стала бізнес-проєктом. Вона і була. А початку року ми бачили, а була надія, що це все припиниться. Все пише Володар Кейрус. Якщо він боїться, пусть вдома сидить. Да ні. Сидіти, тут черга. Черга? Ага, понял. Я думав, щось тут дають, денег, все. Там бабушкам, дедушкам. Пішли, бо ми ніколи так не попадемо. І так до вечора, понимаєш? Так до вечора. Ой. А то, знаєш, от всі засміються, все одно толку, нічого поміняли. Не знаю, коротше, мені просто настроєння. Сьогодні опять хлопець поїв, да? Вечора. Да, лучше обзвонив, да? Сам хитрий. Позавчора доброволець поїв, даже не этот. Ну, как обычно, штаб отчитался один погибшим, за второго даже. А за, ну, за доброволець взагалі не говорить, там їх немає. Мене теж кумарить, коли в нас реально, ну, майже кожен день хлопці гинуть на фронті, дівчата. А, ну, нема дня траура, а коли за кордоном там гинуть якісь там, а, оця, це, дні траура. Ну, звичайно, всіх туди шкода, але вшановуйте наших. Ні, ну, наших шкода, так. А бережно зовсім не. На кого? Чого ви не получаєте? Не на них. А. Чого ви не получаєте там 60 тисяч, 70 зарплати? Ви чого, ВВП ще мали зарплату? Получають зарплату, 10 років відрубив, машина крута, дом, тачка, квартира, два рази в місяць дежурить. Ну, так, так більше. А в нас же ж, блін, наші хлопці... Голова исполнительной службы Минюста, зарплата 2 600 000 в месяц. Ну нормально. Нормально. Почекайте, тут же всі йдуть. Це дуже пройти. Це, ну, звичайно. Ну, взагалі, людина там стояла, каву пила. Всі оці хлопці теж, вставайте за ними. Це вже у вас масово. Так, конечно. Ні, друже, ми всі разом тут. Я хочу подивитися на людину, яка мене буде грошувати. Бачите, люди без черги йдуть. Ні, ну, але... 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 Але...
Ну так, то хай там і стоїть. Як сіль. А бо так піде, що я взяв. Я вже думала, посніму, джинси чисті. Не хочу вимазувати. Майдан, антимайдан. А є там, є, бабушки, дедушки. А як тільки що там на Льва Толстого? Я прапор одягаю, їх сразу морди їхні такі, знаєте, не на всіх. Вони мене узнають, я ж постійно їх троню. А хто тебе не знає? А знаєте, в інтернеті Кошевенко Володимир, зараз, сепаратисти в центрі Києва, я позапрошлим літом зняв Кошевенко Володимир YouTube канал. І там, коротше, цей, я зняв, я просто прозрів. Вулиця Небесної Сотні спускається, ну, до Хрещатика, до Насради. Вони забігли перед Сталіна, я тупо, мене накрило. Я бистро камеру включаю. Згадай 9 травня. А? 9 травня, згадай. А 9 травня, а потім я їх 9 травня побачив. Сволочі. Ми забирали георгіївські ленточки, одна мені взагалі погрожувала. Каже, жить хоче? Говорю, звісно, хоче. Що вона думала, хотіла сказати, не знаю. Ну, я думаю, що вони хотіли зробити. А коли я, до речі, цю ходу знімав, ну, цю сепарську, з портретом, так одна, та, що, ну, все писали, ну, куратор походу. Мене між до ног вдарило, сука. Надо бронік надівати, ти зрозумів? Я друзі, думав, хочу наголосити, що глушить зв'язок, ну все читайте. Державна охорона України. Прохід та проїзд тимчасово заборонений. Відповідно до статті 18 Закону України про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб. Ніхто би там не знімав. Я знаю, побудуєте, сюди гранат більше, ніж за... А, ви як волонтер? Я не знаю, хто, як лох, який волонтер, то який волонтер. Я пару разів буду не придумати. З хлопцями, з правим сектором, з нашим, з Карпатською Січчю. Адресно по 128 цій. Тобто я бачив ту лінію оборони, ми з'їжджали всюди. Ром, тоді ці лінії всюди стояли 128 на цій Карпатській. Ми їздили адресно по, конкретно по людям. Молодці, так і має бути. Ні, ну так, адресно, бо тому що коли то адресно, передавали посилки, передавали кому що. А не на склади, так? Не на склади, ми возили кому що треба. Там були квазики, були то, не бачили акумулятори, возили спортивні квазики, возили стартера, возили запчастини, возили багато чого. А так хлопці брали, що навіть ці готівні. Так, щоб ми адресно до кому чисто заїжджали. Ми зустрічалися, нас там капелан був, той закарпатський, з того. Там були, ну, з різними такими людьми, що це ви мене. А як вас звати? Та не красніє, тінь. Та не красніє, хай гарних людей бачать, хай знає. А ви з заходу України, так? Да? Ну, діалект такий, файний. Пан такі мови по-польську, я ж не жив в Україні. Пан їздить дуже до Польська, я ж так, ну, я можу розмовляти на п'яти мовах, так що мене ніхто не знає, де тут. Да я поляк, пан із поляк, да не. На п'яти, на русском, на батюкал, да? Ну, да. Вже в хлопці, якщо б ви жили в Вінзону, посіли б ви хоті без вікусами. Любому, якщо ви жили в Вінзону, посіли б ви хоті без вікусами. Ні, я тут, я чую. Я на тому Стефан Іван, ось Фейсбан, то не я. Ну, українці, Стефан Іван. Ні, англійський. Я зараз. Стефан Іван, то там не багато. А я з ким де мовив цікаво, ми знаємо. Ми цим людям тільки не розуміємо. Там вірші є про Степана Бандеру, є вірші про... Я на лижах не буду. Друзі, глушить зв'язок? Ні, знайомий, тому що з ким ми поїхали катати. Все, якщо я пропадаю, зі мною все нормально. Просто зв'язок пропадає. Ми там будемо тікати, тому що пропадаємо. Ну, не надо, тому що політика, надо, роботи, все. Їдемо на лижах. Бачите, на автобусі гарна, гарний портрет Тараса Шевченка, великого кобзаря, нашого провідника, якого ми зараз йдемо вшановувати. Але як ми бачимо, доступ не є вільним. Багато людей. Всі чекають, щоб прийти металошукачі. Ух, назвали пару сектор стену металі. Юля, назвали Юля Оля. Це Оля. Звук на лицо. Звук на лицо. Дуже довгий, а короткий. Там
Добре, маленько, не чисто, шутка, приколи. Добре, не бачу, деякі мої знайомі активісти проходять зараз. Після вище не можу підняти мене. Шнур, ну, зарядний, ну, не сильно довгий, тому я вище не можу підняти. Щось цікаве. Винюховує, щоб ти, не дай Бог, щось слово погане не сказав. Та в мене вони вже, я не читав, я вже... Я теж в дитинстві читав Кобзаря, але в школі в мене таке відчуття було, що правий пій, знаєте. Поганий з Кобзарю. Ну, як жиди Біблію написали, знаєш, вони 20 разів переділили під свої манєри. Кох садла зійшов, а от 2014 року... Та це в там уже все є. Ну, кого ще п'єрнеться, то я ще четвертого года. Ну, да, ну... Бачите? Знаєте, звичайно, Гонського Володимира? Знаю. Знаєте? Ні, ну, ніби краще з ним, бо щось він трубочку вибере. У мене книжка, ми коли з Ванєм були на Майдані, він нам дарив, я часто читав вірші на Майдані, він мені подарив свою книжку, автограф, він спіє писом з пиломеном телефону, куди, я одні спосіб, а зараз книжка та є. А ви йому Фейсбук написали? Він писав Фейсбук, я б тому йому кожен раз позвонив, і щось він, я не знаю, щось він так. Не знаю, що це. Може зайняти. Може зайняти. Ми прошу вас буде в Києві, я вам не брав, не брав. Але приїхали спеціально сюди. Я дуже прошу вас. Слухайте, я вам далі розказую потім. Про багато. Такого, що ми приїхали прошу, ми приїжджали сюди. Хтось у них відняв, коли в Києві зустріч. Ми опоздали по гололіді, в скользькій дорогі, ми опоздали. І ми приїхали на тому адресу. Нам, я позвонив керівнику, я стояли на путу, то й зуцінки було. Вона крайня, так що вулиця та сама. Як вулиця саме забрала? Тургенєва, Тургенівська. Ми туди позвонили, то все. Нас були. Нас набули. А тут Тургенівська. Той казав Тургенів. Ми поїхали, ми позвонили київлянам, бо ми опаздуємо, пацани пішли, виходимо частний сектор, може якийсь клуб, може школа, може місце. Ми поки там їздили, а якась сніг упав, по тим снігам. А ми то приїхали для того, щоб... Нічого. Зараз ми далі продовжимо. Та ні, вона для того, щоб... Чисто... Найдіть мене. Ми з тобою не тіряємо. Найдіть прапор. Ти лічно. У мене брат дизилки. Може, ти в мене друзі. Скільки люди брали? Ми вам друзі стільки любили, що... Я місяць назад зробив це, сайт і це. Я там свіжа нова людина. Ну. Блін, так повільно. Треба було штук 5 поставити. Паспорт, чи що? Що там? А при чому ми там шукаємо? Що там? Не поняв. Що мені? Зброю не шукаю. Яку зброю? Що там? Моя зброя – це моє слово. Ну, а курсантів для нашого вже дійсно провіряти. Ну, так. Да. Могли б вже і без черги. Ну, це причому там. Гени, які проходять. Так, виходить, курсанти, за них ми довго йдемо. Ну, інше. Типа, це там прикольно, якщо воно було чисто. Заради чого я тут? Друзі, прошу максимального поширення мого відео, а більше людей побачить. Дякую. Звичайно, в коментарі. А, йду, я ж. Як ваша фамілія?
Як завжди, волонтери Червоного Хреста на таких акціях бувають, звичайно. Друже, ти викладав відео в Фейсбуці? Яке саме? Да, я знімаю. Фото. А яке саме, нагадайте? Ну, щоб всі збиралися. Я їхав додому, якраз спередка. Я це от подивився, почитав, і ми всі почали. А ви знайдіть мене в Фейсбуці Кошаренко Володимир. Я зараз тільки більше людей бачу. Да. А ви мої правий сектор, так? Да? Мої пацани вже от... Перетрапить. Добровольця. Як вас звати? Роман. Роман, ну скажіть пару слів, звідки ви приїхали? Ну, якщо можна казати, і чому приїхали? З Рівного. Так будемо відстоювати права українського народу. Так званих мусоров, які поставили наших бійців на коліна, атовців. Так, це взагалі недопустимо, я вважаю. З сторони Авакова, Князєва, з сторони Національної гвардії, цих мінтів. Які не воюють, а самі людей принижують. Взагалі не розумію. Вони зараз тут всі в бронежилетах 5+, з касками кевларовими. Те, чого не вистачає на фронті. Чого не вистачає на передку. Да. Що вони тут роблять в цьому всьому? Мені здається, вже пора їх трошки всі гнати. От. Навіть трошки, а кардинально повністю всі. Ви подивіться, скільки їх зараз. Буквально на пару чоловік зібрали. А скільки їх зараз тут зібрали? Більше, ніж самих активістів. Їх тисячі збираються на 100, а їх тисяча на нас 100. От. Як Порошенко боїться українського народу, як він боїться правди. Приблизно так, навіть не приблизно, а доцільно і практично, і точно. От. Це недопустимо. Це не приде. Це... Бандит, барига. Це бандит, це абсолютно барига. Це... А як ви дивитесь на те, що він сказав, що що там роблять правий сектор на фронті? Ну, пам'ятаєте, була ситуація, коли багато людей загинуло. Не пускають. Уже я от пам'ятаю, в 14-15 році я був на Пєцках. От нас на Пєцьки не пускали. Ми на Пєцьках були, зараз на Пєцьки добровольчі батальйони, такі як Українська добровольча армія, ДУК, правий сектор. ОУН. ОУН взагалі не допускають. Січ. Взагалі. Так, карпатські не допускаються на передову. Бояться. Всі, що, так, всі батальйони, відважні. Які нелегалізовані. Це просто ну, нонсенс з сторони влади. Оскільки добровольці вони взяли на себе самий перший удар. І основний. Ви знаєте, я з приводу добровольців скажу, що до вас найбільша повага. Партизанська війна вже йде з 14-го року. Так. І досить важко її вести без підтримки влади. Ну, влада ж заробляє на війні. Не заробляє на війні. Влада нам не те, що не допомагає, вона нам тільки заважає. Хоча б якби не заважала, не допомагала і не заважала, якщо б ми самі от могли б самі могли приймати рішення і самі воювати. От. Як буде правильно, щоб. Але можливо, там вже повернули територію України, всі кордони. Щоб ми самі от, могли розібратися, як нам правильно діяти в тих чи інших ситуаціях. Я думаю, так би було правильніше і в нас би менше було втрат, набагато менше. От. І в принципі, я думаю, це було б набагато змінило б краще. Давайте ще пару слів і... Що можна сказати? Зараз... наші друзі... А можна вас позивний, будь ласка? Позивний мій Рудя. Рудя? Так. Гарний позивний. От. Він ще цей позивний мені припав при житті, при живому Сашку, при Революції Гідності. Так. Зараз до нас підтягуються наші побратими добровольці. Багатьох добровольчих формувань, не можу назвати, яких от
є певні причини. Ні, ні, так ну, не кажіть того, про що не потрібно сектор, казати. Не правий сектор, удани, патріоти, загально патріоти. Патріоти, так. Такі от практичні, ну, такі як я. Не хотів би себе от хвалити, не люблю. Ну, ми вас маємо хвалити, тому що так, дійсно ви воїни, герої. Я не бачу ні одного достойного, от як воїна. От подивіться, от скільки тут їх стоїть, бля. Хоч покажіть одного воїна отут, бля. Скільки вони тут каски, в них каски, дубінки, амуніція, хоч одного воїна. Покажіть отут, да. О, вітаю. Добре, здорово. Ось батальйон Донбас. А куди ви йдете? По місту. Плохо, плохо. Добровольці з різних батальйонів, громадські активісти, волонтери прийшли вшанувати великого кобзаря Тараса Григоровича. На жаль, великі черги зараз уже, слава, зменшились. Ми проходимо через турнікети. Ну, в принципі, це правильно, тому що всяке може бути. Хто на зброю, ще якось заборонене речами пройти і створити провокацію. Так, була велика черга, зараз трохи зменшив. Почекай, дійсно. Давай тобі свій номер телефону дам. Ні, я так сам пишу. Просто збережемо. Не дзвони, не дзвони. Середина. Щасливо. В'ячеслав Патріот. Так, Рудя молодець, все правильно. Наші добровольці, які воювали на фронті, воюють, захищають терени нашої країни. Приходять шановувати. Звичайно, тут Нацгвардія, поліція, різні силові підрозділи. Краще б вони не захищали нас, як вони кажуть, обично, а йшли чистити сніг. В більшості вони захищають по факту Порошенка. Згадайте часи Кучми, коли покладали квіти, людей побили. Я тоді ще був, вчився в ПТУ. Ось. В часи Януковича тоді теж багато силовиків були. Так само і зараз. В часи Вальцмана. Ворога українського народу. Бариги, який знущається над нашими українцями. Торгуємо потихоньку. А що, бляха, да, це ж не в Донецьку, бля, а тут можна поторгувати. Ну. Знаєш, у мене... Бузінь. Ой, Халюша. Пішла посмотреть, що твориться. Привітрення. Не бізнес. Мені 18 років. А в мене дві кошечки теж. Так? Боженька. Майдані, мене стріляли ми. Я був без зброї, бля. І ти кажеш, що ти про вас. Ви були тоді в масках, і зараз в масках. Про кого? От про того беркута, який ви збивши ті гранати кидав. От про того я говорю. А я, бля, я ж не кидав, бля. Ви кидали. Я питаю, чого ви судите по всіх? А по кому судить мені? А по кому мені судить? По кому мені судить? Дивися, бля. Я, бля, проходжу. Так, ні. Я проходжу, бля, мене приходить, шманають, бля. Ви знаєте, що ви їм тикаєте? Знаю, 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 тому що стріляли в мене такі, як вони. Такі, як ми. А ти де був тоді? Де ти був тоді? Я був на мене. Дівчин. О, а то зі змінця. Держава це я починав, бо я Конституції 5-та. Найбільшим джерелом влади в Україні є народ. Бачите, людина майданівець, патріот, я так думаю, вінатовець, висловив своє невдоволення поліції. Тоже хочу висловити своє невдоволення. Можна вас? Да. Ви, до речі, закривайте карман, бо мусора наркоту активістам підкидають. Пару хвилин. Чули мене, так? Чув, так. Да.
Поділитися цим от... Представтеся, будь ласка. І... Назвати Ігор Леводнюк. Хто-хто-хто? З Білої Церкви. Ще раз? Ігор Леводнюк з Білої Церкви. Ваш позивний можна? Ви хто? Позивний Будда. Будда? А ви боєць якого батальйону? Боєць? Я боєць України, запам'ятаю. Все, я зрозумів. Ось, будь ласка, хочу представити вам. Кажи. Отакий тарт і прекрасно... Вище можна підняти? Прекрасно звучить, як настроєна Кобзов. О, так було. Читайте, дивіться, от можете подивіться, хто тут, як він виглядає. Дивіться, який гарний. Такого кобзаря в школі не було у мене, дивіться, а от вже є він у мене. А де ви його придбали? В магазині придбав. Ага. Бачите, Миколи Зубкова. Я подивлюсь, потім собі придбаю. В тому числі ювілейне видання. Такі самі. Раджу, щоб читали, правильно читали кобзаря. Правильно, так, да. А не те, що нам навізали. А не те, що дають, так. Да. Перекрутивши. Читайте правильно кобзаря. Дякую вам. Дякую за увагу. Дякую за увагу. А як ви відноситесь до того, що тут ще силовиків? Нічого не хочу коментувати взагалі. В тому плані дякую. Все, зрозуміло. Дякую. Да. Так люди висловлюють свою думку. Все. Все щасливо. Що, друзі, буду проходити. Може, зв'язок пропаде, але нічого. Я тут. Це правильно, металошукачі, тому що всякі упері можуть якусь зброю принести, ще якусь херню ставити активістів. Ви бажаєте проходити? Так, так, так. Якщо вам не важко, речі, покладіть телефон на стіл. На стіл. Я, зараз, секундочку, щоб не виробився. А що, нас тут провіряють? Дуже добре, відкрити ваші речі. Давайте вам покажу. Давайте, покажу. Ого. Так. Давайте, папір взяли. З собою ношу. Все, можна. Пауэрбанк, трапорт, підзарядка, наушники. Так, і це чим. Зараз, секундочку. Ключі. Можна просто? Так, перевіряєте, це правильно, тому що якісь опері можуть так рішити. Ага. Вийдіть, будь ласка, зараз. Вийдіть, будь ласка, крок назад. Я перезвоню. Що кап? Крок назад зробіть. Сюди теж? Сюди теж? Будь ласка. Ні, тут запускайте, це рамочка, це рамочка. Ось це явно. Де входи? Шановні, ви випивці, будь ласка, уйдіть звідси. Не можна. Підіть, бо я зараз вас візьму. Ви випивши, не позорте, будь ласка. Будь ласка, не потрібно. Ну, зараз картинку знімуть. І, розумієте, покажуть нас зовсім іншої сторони. Не можна так. Я нічого не пихать, я стресую це, блядь. Да, ви випивши, при чому тут це? Неможливо, не, там телебачили. Слухай, диви щас. Та мені закурити. Через цю, що? Куда закурити, так? І перепрошую. Будь ласка. Ви хочете вийти? Я хочу оператора запросити, ви можете. Чекай, я щось не зрозумів. Про мене так само знати, що? Можна? Металеві предмети на стіл. Кладіть металеві, металеві. Тут сумки я купив. Друзі, вибачте, що мене трохи не помогло. Нічого не коментував. Люди потім. Це мужчина випив, хоче прийти. Я взагалі, я проти того, щоб люди в стані алкогольного сп'яніння приходили і... І проводили вам якось. Можна випити. Це не повага до кобзаря і до всіх українців. Не можна, ну не можна так. Ну зараз покажу, що тут алкаші одні. Не йдіть сюди, будь ласка. Так не можна. Це не повага до громадян. Я хочу, щоб...
Людина, будь ласка. Та яке відійте, відійдіть просто куди йшли. Там мужчина випавши, хоче прийти. Хлопці не пускають, ну це правильно. Нам аватари тут не потрібні. Хочу показати картинку зсередини. Людей майже всі вже пройшли в турнікет. Вітаю. Я далі веду стрім. Нагадаю, його трохи блокують, нічого. А де брат ваш? А він скоро буде пізніше. Вітаю вас. Я вже наші волонтери Червоного Хреста. Привіт цієї країни. Ні, ну зрозуміло. Коли по Росії був, теж тоді війни не було, понімаєте? Одне, людина ж повинна зближувати людей нормально. Воно вийшло те, що вийшло, розумієте? Одне діло до війни і після війни. О, тут же ж, як ваше цей? Кошовенко Володимир. Волонтер. Волонтер. Громадський активіст. Кошовенко. Кошо. Кошо. Ну казак. Кошовенко Володимир. Кошовенко. Володимир. Володимир. Брата вашого і як? Руслан. Завзяті. Я вас бачу час від часу. Ну ви додавайтеся в Фейсбук Ава, жовто-блакитний прапор наш, український, козацький. Добре, хай щасливий. Головне, знаєте, що ніхуй щастить не було. Що? Знаєте, то сказали, хай щастить, я згадав слово ніхуй щастить там на сході. Ну, друзі, я засіду. Нам треба рухатися, нам ніхто не поможе, якщо ми самі собі не поможемо. Це правда. За українців ніхто роботу не виконає, ні НАТО, ніхто. Тільки те, що помогти, так, да, якщо... Допомагайте, але не заважайте. Так, да, да, і не заважайте, але замініть. Все зробити за українців, це неможливо, це абсолютно, ну неможливо народу, який не може. Тільки якщо він зробить 95%, то 5-10% може підтримати інші народи, інші його. Так, да. Підтримати можуть український народ, нормальні народи, демократичні народи, тоді, якщо 90% або 95% зроблять українці своїми руками, своїм потом, своїм кров'ю. Своєю кров'ю, створюючи державу вже нового типу, європейського типу. Людина, яка втратила над собою контроль, якщо лежать бомжі, бічі на сівері, на півночі називають, якщо вона не може себе підняти і працювати, то як цій людині допоможе? Так і державі, так і людям державі. Але ми це все зробили. І тому що ми українці, ми всі рівно будемо рухатися вперед. Микола Хрієнко, журналіст, чорнобилець, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС, заслужений журналіст України. Я і просто мені... нормальна людина. Так, да, я вклади роблю і в Чорнобиль 3,5 роки, коли так після аварії. Я роблю те, що повинен не тільки журналіст, як моя професія, а як людина, як громадянин робити. У мене одне з другим не розходиться. Правильно. От, все, спасибі. Дякую. Теж взаємно, так. Я волонтер. А, я просто громадський активіст, а не організація. А, ні, ну що так правильно? А це жовто-блакитний, почитайте історію. А що правильно так? Мені цікаво, бо бачив... Давайте не буду втрачати час, бо я стрім веду. Найдіть сайт жовто-блакитний прапор і зрозумієте. Там, це козацький прапор, наш український. Бачите, питають мене за прапор. Чому жовто-блакитний, а не синьо-жовтий? Ну, заходьте в інтернет, шукайте інформацію. Її не так багато, тому що москалі все зробили для того, щоб знищити інформацію, фотографії історичного жовто-блакитного прапору, нашого українського, а не синьо-жовтого. От люди, бачите, фотографуються. Гарно, квіти такі, штучні, але дуже гарно. Що, нічого, понаганяли мінців на гвардії, рамки поставили. Бачите, люди обурені, що понаганяли мінті на гвардії, рамки поставили. Гарна сьогодні погода, вітру немає, немає снігу.
Друзі, пишіть якийсь зв'язок, тому що глушить зв'язок, як завжди. Я нагадаю, ми знаходимося біля пам'ятника Шевченка, нашого великого кобзаря, провідника українського народу. Ви захищаєте Порошенка, вони захищають Путіна. Ні, я сюди прийшов проти. Ми Україну захищаємо. І чоловік вам про це захищає Порошенка. Їхні з того боку захищають Путіна. Тому що якщо хтось захищає країну, він... То гарно, хай люди, це дуже цікаво. Вбивають його, халічать. І там він нікого не захистив. А Порошенко живий прибиває. Риночку, хто вибрав Путін? То він якраз хто вибрав Путін? Він сам себе призначив. Він сам себе призначив. Мені подобається, як сказав один американський президент. Якби вибори щось рішали, народ би до виборів не допустив. Ні, треба знати оцю історію. Така дискусія цікава. Я не про альпінізм знаю. Порошенко, Путін. Я багато людей, люди різних років, молодь і старше покоління йшли вшановувати великого кобзаря. Звичайно, я впевнений, що тут є ходаки, які прийшли сюди. Я зараз постараюсь піднятися наверх і буду робити стрім саме вверху. Багато бійців, добровольців. Я не можу. У нас є цель проти цього. Десь бійців батальйону ОУН. Бійці добровольчого батальйону Донбас. Багато людей. Люди обурені, що Порошенко буде. Слава нації! Смерть ворога! Бачите, наші жовто-блакі такі, як вже багато. Скажіть пару слів. Правильно. Почитайте історію жовто-блакитний, а не синьо жовтий. Найдіть в інтернеті, я не буду тратити час. Ні, я розкажу. Чуєте? Пане директоре, отут ви такі клініки, ваш кухон. Ми вже познайомилися. Багато активістів. Стрім максимально розповсюджуйте, нехай побільше людей бачить. Вітаю, дівчата, наші громадські активісти, волонтери. Як ви дивитесь на то, на цей цирк, що кучу силових структур охороняють тут периметр? Це просто жах. Влада боїться свого народу. Як і попередня влада, всі боїться. Як і попередня, так. Да. Багато силовиків. Тітушки, проплачені бабушки. Ви знаєте, да, це позор, ганьба. Такі мізерні пенсії, такі мізерні зарплати, а така армія обслуговує, я не знаю, що вона тут робить і для чого таку армію держати в країні. Це вже, мені кажеться, щось прийшло всі грани, всю грань прийшло. На жаль, так. Це тільки слова.
людям просто діяти і нічого не казати. На них не казати. Бо з ними мені вже неприємно розмовляти. Не хочу. Діти не винувати, їм треба робота, винувати влада. Що вони вибрали, що обрали таку роботу. Банда і ще раз вибір завжди. Ти банду геть. Банду геть. Що за 4 роки світова війна вигнала Гітлера. За 4 роки. А тут малесенький клаптик землі, малесенька кучка людей і не можна дати ради. Значить, що влада не дієспособна. Якщо ти за рік нічого не зробив, за 2 нічого не зробив, за 3 нічого не зробив, так люди добрі, ви знаєте, якщо роботу і місяць за місяць не наробила свою спеціальність, так можна працювати. Мене поволили. Квіти будуть покладати. Ми хотіли вшанувати пам'ять. Ходою 300 людей. Навіть не треба вшанувати. Друзі, не дамо відібрати нашу свободу. Слава Україні! Героям слава! Товариство, як мінімум до 12 години ви повинні тут бути. Люди йдуть квіти покласти. Давайте пропустимо. Подивіться, хто йде. Проходьте, будь ласка. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть москалям! Україна! Слава Україні! Замерзли. Кажуть через одного. Кажуть, мовчать, а то ж треба таке, безстидники. Тільки ми повинні добиватися кращого майбутнього. Так точно, ти ж подиви, який розумний. Треба бути доба. Бути побільше просто. От вам майбутнє. Іди і слова не скажу. Хлопці! Де ми? Третє числа! Разом стали усіх на коліна! Ми нашки стоїмо! Бачите, люди ходять до пам'ятника Шевченка, шановують його. Пам'ятають поводу Ковзаря. Друзі, будь ласка, робіть репост мого відео, напишіть коментарі. Жовто, блакит, наші прапори. Вітаю. О, старий знайомий. Слава Україні. Героям слава. Гарна Мазепинка. Друзі, я покажу, бачите, які гарні квіти. Дуже гарні, жовто блакитні. Героям слава! Бачите, люди різних вікових категорій ходять, приходять, шановують. О, Володя, привіт. Володя, я думаю, ти вже похудав. Малий, не я сохну, худий здохну. Шовенки ведуть стрім, так? Так. Вітаю, рідненький, вітаю. Це народне віче. Привіт, брат, ми з тобою. Да. Ану, давай так, один одного стріманем. Два стрімера. Народ журналіста. Друзі, ну що потім? Казачська. Що хочу сказати? Багато людей зібралося. Дуже багато. Ось люди пішли вшановувати нашого героя, нашого Кобзаря Тараса Григоровича. Друзі, бієць з духу. Як назвати тебе? Зараз переключу нормально. Весь з духу, позивний морпех. Скажіть пару слів, чому ми прийшли сюди? Ми прийшли сюди, щоб поміняти щось в цій країні. Щоб люди бачили, що не ті у владі.
На жаль, не ті. Отакі, як ви, мають бути при владі. Це правда. Герой наш. Вони повинні бути. Зрозуміють, що на душі у народу є його проблеми. А наше, як кажуть, керівництво далеко від народу. Бариги. Правильно Степан Кумара каже, що це бариги. Вже, як кажуть, звиняють російською мовою, вони вже повністю попутали берега. Дякую. Дякую, Ірина. Ми вас дуже любимо, у нас і герої, нас і патріоти. Це пише Гран Україна понад усе. Наші герої. Не знаю, для кого вони, може, і не герої. Ну, хіба що для дебілів. Це для українців, як я зумію. Хто такі добровольці? Респект, тому що це дійсно. Більше людей стрім. Люди, пишіть, будь ласка, яка... Альона Бодяко, напишіть, будь ласка, яка якість. Наскільки мене добре чутно. Люди кричать ганьба. А скажіть пару слів, будь ласка. З днем народження. Тараса Шевченка. Звичайно. Це наші волонтери Червоного Хреста. Дякую, рідненькі. Дякую за те, що допомагаєте нашим громадянам. Вітаю. Купив буса. А, ну, це ти дзвонив. Да. Запиши мій номер. У мене буса. А це... Алло? І, коротше, прогави по бюджетку, не знаю, ну, з кафеки, а там є. То у вас Руслана номер, а мій номер? Так, ми зараз з Русланом. Ну, ми зізвонимося. Да. Хорошо. А тебе я... Мене Володя. Володя, так. Да. Просто там по волонтерки я далеко не можу, бо мене без мами, розумієш? А тут Київ, Київська область, я зможу допомагати. А ми зізвонимо. Да. Добре. Добре, Руслан, привіт. Пізніше буде. Це якраз та структура, яка є громадських активістів, банер наших теж героїв, які загинули під час Революції Гідності, Небесна Сотня. Місцеві органи влади, вони можуть впливати на перебіг виборчої кампанії, перебіг самого опитування. Тут журналісти різні, люди роблять стрім. З Банкової йде чітка команда по місцевим органам самоврядування. Де є міські голови, або є місцеві ради, які не підконтрольні Банковій, проти них відкривається ціла купа кримінальних справ. До речі, зауважу, що трошки більше півроку назад я в себе в кімнаті, навіть над своїм ліжком відеокамеру. Тобто, вона із стараюсь пройти. Одеса з вами, слава Україні. Одеса молодці. Ось це люди фотографують. Вітаю. От, ну це так, щоб знаєте, підняти настрій. Ну, сніг під ногами. Це правда. Їх цікавить навіть це. Різні пропори. Більше того вам скажу. Зараз активно розповсюджується різна фейкова інформація про нібито там, що хто десь кудись поїхав, хто з кимось побачився, поговорив. Це все є неправда. Кожна людина, яка починає зараз говорити правду, проти неї одразу в інтернеті ціле полчище парахоботів. Зокрема, в моєму рідному місті Конотопі є кілька фракцій, природженці партії регіонів, таких як «Воля народу», «Рідне місто», «Народна партія», «Наш край» на Кравській раді, слава Богу. Ну і також є блок Петра Порошенка, БПП, розумієте? Вони, на жаль, мають більшість в міській раді. За минулий рік близько 500 проєктів рішень по благоустрою міста, по ремонту доріг, по реконструкції парку, по ремонту вуличного освітлення, по закупівлі нової техніки для очистки доріг. Ця так звана більшість просто ігнорувала, не збираючись на сесії, не голосувала. В моєму рідному місті зараз великі проблеми з дорогами. При тому, при всьому, що в бюджеті міста нам вдалося закумулювати достатньо коштів, щоб відремонтувати ті дороги. Товариство, рік назад вони мені робили пропозицію, говорили, що ми тобі, якщо ти піднімеш тариф проїзд транспорту, пам'ятаєте, в Конотопі був колапс,
7 гривень 3 кімнатна квартира в Києві. 6, 2 і 5 гривень одна кімната, завтра заїжджаєш, тобі ключі даєм. Тільки підпиши, як очільник виконкому підняття тарифу. Я не погодився тоді, вони тоді почали пікетувати маршрутками міської ради. Я звернувся до громади, до простих людей і запитав, чому вони приїжджають? Куди ж люди можуть платити більше, в такі, коли така економіка, такі пенсії, такі зарплати? Звичайно, ні. Я їх сьогодні не в тому, що я не піднімав вартість проїзду. І в результаті вони, потракувавши потім по п'ятну, і зменшили вартість проїзду. І цілий рік вартість проїзду трималася на тому рівні. Тобто тоді, товариство, до чого я це кажу? Тоді було прийнято рішення під натиском громади про те, щоб закупити автобуси до нашого комунального автопарку. Але, на жаль, процес так і не був продовжений, тому що коли далі не вистачало. Вони спочатку, коли люди збиралися, вони не приходили на сесії. Потім приходили, картки для голосування не вставляли. Вони пишуть будь-які інстанції, натравлять будь-які органи тільки для того, щоб не дати нам працювати. Ви знаєте, може б я й не пішов пішки на Київ, може б я не стояв тут, а більше займався за господаркою в місті, як міський голова. Але на превеликий жаль, у мене немає такої можливості. І тут я знаходжуся не тільки за рідне місто Конотоп, не тільки за ті дороги, які побиті, я не можу їх зробити, тому що депутати, ППшники і регіонали не голосують за це. Не тільки за це, а й за те, що така ситуація, що вони прийняли ті 7 пунктів, і врешті у нас відбулися перевибори і перезавантаження влади. Чому так? Тому що я особисто вже 3 рази звернення писав з проханням розпустити нас всіх в Конотопі, щоб люди обрали нову владу. Ні, вони цього не роблять, бо вони дивляться рейтинги. Рейтинг БПП – ноль. Рейтинг дивляється до нуля. І їм в Конотопі зараз отримати перемогу неможливо. А мати такий прецедент, що не пройде БПП в Конотопі, для них є по рівню області смерті подібне. Розумієте, в масштабах України також. Вони, до речі, хочу сказати, що у нас є кілька десятків людей, які померли в тому році, не отримавши кошти на лікування з міського бюджету. Депутати навіть за це не проголосували. Не проголосували вони за те, що відправити дітей атовців на лікування безкоштовне, на оздоровлення. У нас цієї ради колишній міський голова, очільник партії регіонів в Конотопі Іван Агрохін. Територію міської лікарні від городи побудував собі просто там маєток. Магазини, супермаркети поробив, викупляв по 3 копійки ті комунальні приміщення. Є у нас депутат міської ради, такий собі Олександр Крій. Він є завербований ще КГБ, ще з радянських часів. Він є смотрящий, 4 рази судимий. І має паспорт громадянина. І робити це можна тільки в такий спосіб, як я говорив на початку. Ось ці 7 пунктів вимагати прийняти від Верховної Ради безпосередньо, зібравшись на виходах з Верховної Ради і зайшовши всередини, все до середини, щоб створити потім нормальні умови для громади України, для українського народу, щоб можна було обрати нормальну владу, щоб ніхто ні на кого не вплинув. От тоді ми будемо мати можливість вийти з цієї ситуації, яка в нас є. А допоки ми будемо говорити, що той політик поганий, чи той поганий, чи той поганий, головне, щоб людина перша підтримала ці умови, побачила, що головніше, це щоб людина на часті позиції і ні в якому разі не була запрямована зв'язками з олігархами і з цією владою, яка зараз є. Оце саме головне, товариство. Якщо ми під це об'єднаємося, у нас є шанс. Ні, будемо далі тупотіти на місці і далі будемо потерпати. І знаєте, резюмуючи те, що я зараз сказав, кожен до всіх українців, до всіх, хто мене чує, хто мене бачить. Товариство, в інтернеті, а де ж ті націоналісти, а де ж ті патріоти, а де ж ті атовці, чого вони не беруть зброю, не змінюють владу? Розумієте? А мені хочеться звернутися до тих, хто це пише. Шановні, так а це ж ви вибрали цю владу. Націоналісти, атовці не голосували за Порошенка. Але ми закликаємо і партії, організації об'єднуватися всіх для того, щоб змінити владу в Україні.
а потім на виборах, нехай народ обирає хто краще. Тому злазьте з диванів і виходьте на вулиці. Тому що не за горами, на жаль, той час, коли будете тісно їхати полякам задимити, або москалям городи копати. Добре не буде. Зараз товариство. Товариство, зараз у нас ще люди, які, є люди, які хочуть виступити. Через інтернет, до речі, до телебачення немає можливості ніяк добратися. Ви знаєте, голосування на телеканалі ЗІК мав отримати. Не дали. Я не буду говорити, що це зробили журналісти ЗІКу, я цього не знаю. Але я достеменно знаю, що інтернет-боти, порохоботи, вони активно там голосують. І просто обирають того, кого треба. Їм. Доступитися до телеканалу жодного центрального. Просто немає можливості. Тому що, ну, інший спосіб. Ну, хіба що буду зараз їздити Україною за кілька днів. Зараз маю сина відправити на реабілітацію. Він в мене має статус дитини-інваліда. На реабілітацію, відправлю на реабілітацію, повертаюся і обласні центри, міста особисто беруся сам проїжджати і об'єднувати всіх, хто не може сам об'єднатися. Товариство, товариство, зараз щиро дякую за те, що дали можливість виступити. Щиро дякую за те, що ви прийшли. Вінчі у нас продовжуються. Я, на жаль, не маю можливості далі бути до повного завершення вінчі. Я зараз хочу поспілкуватися з тими людьми, які приїхали з організаційною метою. Тому що основні дві мети у нас сьогодні була. Перше, це заявити про сказати, що ми є тверезо мислячі українці, які розуміють, що треба єднатися. Друге, ми показали, що ми тут, і бачите, він злякався, він не прийшов. І третє, можливо, саме найголовніше, це те, що ми маємо скористатися тією можливістю, що ми тут є. Точно скоординуватися, побачити один одного обличчя, тому що іноді телефонує хтось, я там звідти хочу долучитись. А з ким говориш? Не знаєш. Коли бачиш в очі людину, ти розумієш, про що вона говорить. Товариство, тому я дуже сильно всім дякую. Зараз хто буде говорити? Звичайно, що я передам мікрофон. Я в кишеню собою не забираю. От, тому не переживайте, товариство. Я зараз трошки відійду там, де плакат стоїть геть радянську владу, тому місці хочу поспілкуватися з представниками різних політичних партій, громадських організацій, які сьогодні прийшли сюди. Товариство, по завершенню, у кого буде можливість, там зараз відбувається велика бійка, наскільки я знаю. Де саме? Це біля Люківі. Я скажу, секундочку. Хто хоче просто підтримати? Зараз, секунду. Підтримати. Секундочку. Це не Лук'янівська, зараз скажу вулицю. Це не Лук'янівський СІЗО. Зараз я зроблю оголошення, де це є. Ні. Так, зараз зробить оголошення. Товариство, зараз хлопці зроблять оголошення, яка вулиця. Там зараз велика бійка з тітушками, просто хто хоче підтримати людей, то підійти. Я нікого не скажу більше. Це Дігтярівська, це не суд. Секундочку. Секунду, я зараз скажу. Ні, це біля парку. Біля татарки, яка вулиця? Татарська. Василь Люберець, козак наш. Майора там може бути, вулиця Майора. Інтернету немає, треба ж. Вулиця. Зараз, секундочку, скажуть вулицю. Герцена. У кого є з глобус Києва, товариш? Ковалевська, 25. Половецька. Половецька, 25. По завершенню, хто хоче відстояти справедливість і підтримати людей, які борються за свою землю, щоб не побудували їм будинок, можете туди під'їхати. Це залежить від вас. Це від вас, так. Це Половецька, 25. Це недалеко від метро Лук'янівська. В Google можна забити, побачити. Товариство, громадські організації, представники, прошу підійти до плакату. І я вимушений потім
будемо далі їхати. Товариство, щиро дякую всім, що прийшли. Ви всі молодці. Говоріть всім, що треба об'єднуватися. Вам мала честь розказати про ту справу в Вінниці, яка у нас відбулася у Вінниці. Большая просьба говорить радянську владу к плакату этому рівня, к флагу подойдите, голови спілок, які приїхали з України. Херсонська і Харківська область уже там, ребята, хто з інших областей, прошу туди. Голови спілок, подойти зараз. 233-7278, да, через... Я зачитаю відкрите звернення від Вінницької координаційної ради. Ця рада об'єднує 18 організацій, учасників бойових дій і волонтерів. Також ветеранів батальйону «Айдар». В зв'язку з подіями, які пов'язані з порушенням прав людини та приниженням людської честі, гідності, що відбулися 3 березня 2018 року у Києві під стінами Верховної Ради України. Спільнота Вінниччини глибоко обурена та засуджує факт перевищення повноважень та поводження правоохоронних органів, Національної поліції, Національної гвардії України, приниженням людської гідності та побиття мертвих наметів. Яке було розташоване на вулиці Грушевського біля українського парламенту у місті Києві. Дякую за вас. Прізвище супер. Ми вбачаємо глибі порушення конституційних прав людини. Я на вашій сторінці веду стрім. Попрошу. А саме, статті 28, ось пропозиція. Номер телефону 07. Поводженню 78, да. Я вас прошу писати. Усі люди є вільні і рівні в своїх правах. Права і свободи людини є. Скоперуємося через Телеграм, через WhatsApp, добре? Напишете, хто ви, я буду прийти. Я поїхала на Татарку, після пропозицію про прорив інформацію. Шановні, його чекають ветерани. Добре, добре. Добре, обов'язково прийде, так. Добре, обов'язково. Можна посоветувати? Подождіть, да, зараз, секунду. Ні, зараз, зараз. Я буду сильно бути. Давай. Давай. Ось і задавайте. Всіма, хто буде приходити з проханням до церкви об'єднуватися. Я хочу зараз кожному з вас потиснути руки. Просто я не за те, що ви приїхали. За те, що показали, що все ж таки люди є. Тому що дякувати ми. Це АТО всі приїхали з різних міст і хочуть послухатися мене. Скажіть, будь ласка. Була ваша заява, що ви згодні об'єднати і возглавити руку АТО. Так, так, так. Зараз є представники організацій громадських з різних регіонів, областей. Тому питання до вас. Раз ви згодні, ми хотіли би почути від вас вашу програму, програму і так далі. Відношення до партій, до яких партій. Щоб ми знали, хто партійні... Вже після цього кричала я Савченко «Свободу», давай, біднаю. Хто вас підтримує, хто за вам? Нам не понятно, що там штаб, хто там штабі. То есть представителями нашими пообщайтесь, обменяйтесь координатами. Давай определенные требования. Давай представников. Скажите, выходи, Сань, давай. Давай, выходи на первый Харьков. Не, вот Херсон. Вот Херсон. Представьтесь, пожалуйста. Херсон, Харьков. Хотим от вас услышать четкий ответ на наши вопросы. Давай, Днепр. Харьков с разных мест. Днепр, Херсон. В якому форматі ми поспілкуємося? Ось це діло, без толпи! Представників! Давайте так. Йдіть в кафешку. Ви журналісти! Ви журналісти! Глядя друг другу! Ребята, є спікери ваші. Просто є такі питання, на які ви відповідаєте при журналістах. Вони є. І у Дніпра, і у Харкова є. Ребята, подождіть, є спікер. Ще, кажіть. Все правильно, то есть мы хотим почути, да, чи є у вас якісь документи, то меморандум, там програма, тобто документальні. Ну це ви вже там будете. Давайте ще дивіться, хлопці, я скажу так. Давайте. Давайте.
товариство. Який тут є заклад у нас громадського харчування, щоб ми могли там просто сісти, там якийсь... А ви краще... Як називається? Позата хата знизу на Бессарабки. Давайте там за 30 хвилин зустрічаємося. Тому що в мене є люди, які поодинці хочуть поспілкуватися. Без журналістів. 30 хвилин позата хата. Я там буду. Зрозумів. Я прошу, ребят. Голови з біла, хто прийде. Голови з біла, вітаю. Я проведу. Володя, я занес тобі на сторінку відео. Ви ж там маєте. Позата хат. А де іменно? Так, друзі, готовці приїхали з різних міст. Хочуть поспитати, що саме Семенихин може запропонувати, чи він дійсно очолить. За відновлення України, ну і так далі. За боротьбу України в цілому. Семенихина, йому, до речі, це людина, який найвища довіра. Громадян України. Звичайно, тут можливо є і парапоботи, і всяка нечість, але нам на них наплювати. Артем. Телефон повторіть. 0-6-7-2-3-3-7-2-7-8. Це зон через Телеграм і WhatsApp. Артем, ми хочемо знати. Чого не підтримують? Я знаю, що тебе не буде підтримати, буде якісь проти чи ні. Хочу прочитати зараз вірш, який я читав 14-му. Бачу, як тут не було. Глушить стрім, сволочі. Да, вони інтернет глушать. Падає. Стільки гарних слів сказали, на жаль, не все записав. А вони ж розуміють, що до його каналу не прийшли, стрім йде в інтернет, всі дивляться в інтернет, і вони глушать. Падає, да. З інтернету це було наступний раз, це що ж думати. Блін, ну станьте чуть-чуть так, будь ласка. Люди ж дивляться на... Представтеся, будь ласка. Ця сторінка... Я хочу передати звернення від Вінницької координаційної ради. Тут зібралися ми 18 організацій атовців і додавилися до координаційної ради Вінниччина, яка вже створена була ще з часів відмежень. Чия шапка? Я візьму це. Районних центрів, і щоб ми були на активному зв'язку. Ви молодці, ви попереду планети всієї. Така організація, як у вас, ми будемо шукати. Ми змушені це робити, тому що на нас відповідальність. Пане Артеме, вас підтримують волонтери, громадські активісти і справжні патріоти. Робіть свою справу, ми вам довіряємо. Дякую. Товариство, зараз вимушені йти на нараду з атовцями. Тоді на Половецьку, то як ви звідти? Там чи ну, на Половецьку я говорю з хлопцем, потім на Половецьку поїду. Я сюди вже не маю можливості приїхати. То у вас як чекати під гусями там чи як? Дивіться, я буду зараз в позаті хаті, позаті хата ресторану. На Бессарабці. На Бессарабці, знизу він. Якщо там місце не буде. На Половецьку 25, тобто на Половецьку 25 вже можна підтягуватися. Але я мушу зараз провести координаційну нараду з атовцями. Правильно. Тому ми вас відпускаємо, займайтеся громадською. Мушу зараз йти до хлопців. Дякую. Зараз мушу йти до атовців. Да. У Левченка на даний момент не знаю. Знаю, що його забрали в лікарню, зробили рентген і щось там готується йому там зашивати. Його били тітухани, так розумієш? Да, так, тітухани його побили там на Половецький раз. А відвернулося спиною. Просто? Так, звичайно. Відвернулося спиною. Ну, от звичайно, а хто там такі? Вони всі на русском розговаривають. Команду, що туди їде на Половець. Давайте хай Артем промоніторить, і ми будемо стати самостійно. Добре, товариста, перепрошую, мушу їхати зараз на розмову до атовців. Це дуже важливо, повірте. Пишіть тому що без підтримки атовців дії не буде. Так, добре. Все.
Дякую. Ну вот это ж я таке вот роблю, що я. Дорогая Україна! Я є Володимир Зеленський. Я тут групі Влад живий англійськими буквами в кінці ОТВ. Рідкісне фото. Шевченка. Шевченка. Громадянином України. Слава Богу, що є не існує. Багато людей. Шанти відбулося таке невеличке віче, якому Семенихин закликав єднатися проти режиму, барижного режиму, злочинного режиму Порошенка. Проти п'ятої, всієї п'ятої колони, яка вільно себе відчуває на території нашої держави. Будувати правильну, справедливу, щасливу, одну із найкращих країн в світі, Україну. Я приїхав своїм прапором, вірніше прапор штату Огайо, який був на акції 28 лютого 2014 року проти Януковича. У нас в штаті. Я його привіз. Дякую, дякую. Я його в травні місяці привіз на Майдан. І дав одному, який він сказав, що він сотник, а то був вже сотник. То був Берига, Петро Вовк з-під Гайців. Але він його залишив на квартирі. Я туди прийшов після Нового року, сюди його приніс. І він тут був в наметовому містечку з Нового року. А він після того, як зачистили містечко, не стало його. Тому я, присутній вас, роблю цю заяву до всіх державних установ України, щоб мені зі всіма правилами пошани прапору іншої держави або штату його повернули в цілості і збережності. Він був на багатьох акціях. Жовто-блакитний Андрій Гіс, майданівець, патріот. І Михайло Саакашвілі. Просто нормальний мужик. Його не стало. Доброго здоров'я. Що було там на Майдані. На майданчику тому. Людей просто пограбували. Людей побили. Дорогі брати і сестри, які були там. В ту останню ніч мене не було. Тому що до мене з'явилась одна людина і запросила до себе. Відігріти. Я собою ще взяв двох хворих. А перед тим 20 годин я згубив телефона і всі контакти. Вибачте, мої брати, що я з вами не був. Досить сидіти вдома, давайте піднімайте зади. Я є здержуючий фактор для тих бандитів, які робили цей плакат. Давайте щось робити. Цього плакату, я його, я автор. Оту всю мафію порошенківську, їм треба... Більш їх нічого не зупинить. За нас ніхто нічого не зробить. Їм треба повернути... Або ще хтось щось зробить. Та ніхто нічого не вам не повинні робити. Ви Мар'яна, самі повинні сюди вставати і робити. Бо нас і так коли багато. Ми сьогодні сюди йшли, ось цією невеличкою жінкою там ось стоїть. О, українським прапором на плечах. Слава Україні! Коли сюди йшли, ця беркутня не хотіла нас пропускати. Я їм показав свій американський прапор і питаю, на якій підставі ви не пускаєте людей сюди, до пам'ятника Шевченка. Вони кажуть, то є заходи. Я кажу, які заходи? Ну тут щось вони розслідують. Кажу, на номер кримінального рання. Вони не знають. То є банда. Ви знаєте, подивіться на цю людину. Вона є по національності не українка, але вона є щирий патріот України. З такими жінками, ось такими, як оця Світлана пише, тільки що переді мною говорила. Україну ніхто не... Я шаную таких людей. Ми пройшли там з боку, перескочили через паркан, вийшли під гору. Нас обступила Національна гвардія. Але ми кажемо, ну добре, ми підемо туди. До нас пішов полковник. Ми відійшли далеко, кажемо, а чому ми не туди?
Випішній зоні. Подякувати тим всім родинам. Відновився зв'язок. Людина. І ви знаєте, що трансляція біля пам'ятника Шевченка. Буде помилятися. Великому Кобзарю. Але на даний час це правило. Людину видно по почерку, а є польське прислів'я. Пана видно по халявах. Таке. Знаєте що? Боріться. Поборіться. Об'єднуйся. Не різніться. Ви знаєте, що я кажу? Ворог мого ворога, то є мій друг. Об'єднуйтесь. А правду сказав Семенихін. Як підійде справа до виборів, тоді мій тато завжди так казав. Зібрались українці, кажуть, будемо будувати Україну самостійно. Добре, будуємо. Домовились, план намалювали, все будемо добре. Будемо будувати самостійну Україну. Хто скаже, той буде, а той каже, ні, я буду. А той каже, ні, я буду. Пересварилися, розбіглися, ми побудували. Це наше лихо. Так є, то наше лихо. Давайте будемо вчити з нашого молоду. Зібрались поляки, давайте будемо будувати Польщу. Домовили, все будемо будувати. А хто буде розповідати? Перше треба побудувати Польщу. А Круль потім буде. І побудували. Подивіться, давайте будемо дивитись на то. Будемо пам'ятати наші помилки. Будемо з них вчитись. Будемо пам'ятати тих героїв. Ви знаєте, стільки вже є багато героїв за своє життя і здоров'я за Україну. Російськомовні, другої нації, грузини. Чеченці, хто б то не були, є завжди свободолюбиві люди, які люблять правду і правосуддя. Я, якщо чесно, я довіряю найбільше Степану Івковичу Хмарі. Давайте ми всі будемо разом об'єднуватись. Будемо разом об'єднуватись. Оцей прапор був на метовому містечку. Я там зняв, коли знімали деякі палацки. І також довіра до Семенихіна. Якраз ввечері перед тим, як побили. Вони обдурили, вони сказали, ми приймемо деякі закони, а візьміть деякі палатки. Деякі палатки зняли, а вони на ранок всі познімали. Не буваємо часу або ресурсів прибрати вулиці Києва. А ви можете одягатись і воз'єднатись з народом України! Жіночка щойно зараз звертається до ментів, до мусорів, що вони поклали зброю і... Пішли ближче до, щоб були ближче до українського народу. Представляйтеся, будь ласка, коли говорите. Дякую. Вітаю. Мене звуть Олександр Васильович. Я представляю Житомирську спілку учасників. Мікрофон боїв, ближче, будь ласка. АТО. О, дякую. Я хотів би розповісти вам сьогодні в Тарасів день вірш ще одного пророка Івана Франко. Почуйте, хто може, що я хочу вам сказати. Я бачив дивний сон. Немов передо мною безмір та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою під височеною гранітною скалою. А далі тисячі таких, як я, у кожного чоло життя і жаль порили. І оці кожного прибув жар, і руки кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного дали. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот. І голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупати цю скалу! Нехай ні жар, ні холод не спинить вас! Тобі другу спрагу й голод, бо вам призначена скалу сесю розбить. І всі ви, ані жаль, ні біль пікучий. Наголосив, а не прокляття нас, не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми. І світом позабуті, ми ломимо скалу і рівняємо правди путі, і щастя всі прийде по наших астістках. Слава Україні! Героям слава! Драка Новоросії! Боріться і поборете! Доброго дня! Представтеся! Мене звати Валентин Гіря. Я представляю Бориспільську асоціацію учасників АТО. Ближче мікрофон. Я вас називаю вільні люди, тому що всі, хто тут зараз зібрався, це дійсно вільні люди, які знайшли час, не глядачи на всі події,
говорить там про пенсії. Ви прийшли сюди вислухати, ви прийшли висловити свої думки. Велика вдяка вам за це. Правда. Знаєте, я сюди приїхав для того, щоб Оксана підтримати на ті події, які ті хлопці. Затримані події під Верховною Радою, які відбулися, поставили на коліна ветеранів АТО, принизили. Принизили. Але влада ця забула, що принизили вони не одного, не двох, не десять чоловік. Ця влада принизила всіх вас. Всю Україну принизила. Вони по-перше, це ганебно не тільки для цієї країни, це нас бачить і Європа, і всі інші країни. Але тих людей, які привели цю владу на крові, привели принижувати тих ветеранів, люди повинні об'єднатися. Не повинно бути якихось політичних там лозунгів. Не треба. Давайте зараз відстоїмо тих людей, які на сході. Ми всі знаємо, що от позавчора загинув хлопець у нас молодий, 20 років загинув з Полтавщини. 20 років, розумієте, так? Да? І кожен день, а в нас замочили, у нас поставлена просто статистика. Кожен день ми читаємо новини, загинув один, три поранена. А чому не називають прізвища? Чому? Виходить і говорить про це, не бояться. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Дякуємо, наша підтримка! Я зараз скажу, зараз я скажу. Я маю... Підійшли і сказали, слухайте всі! Порох взірвався! Він сюди не приїхав, він злякався! Поїхав у Канів! Тут оце пив за Паркутом, людей сюди не пускав! І дивіться, тут нас... Раптом 9 тисяч, а він сюди забоявся приїхати, бо знає, що наробив, знає, кіт чиє сало з'їв. Слава Україні! Дорога нація, дорогий український народ, щиро вітаємо нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Мене звати Володимир Кошевенко, громадський активіст, волонтер. Я? Дякую. Бачите, мусора, я їх інакше не назву. Ганьба, сволочі. Глушать зв'язок. На жаль. Хочеться сказати, висловити своє невдоволення ті ситуації, яка відбулася нещодавно, березня 2018 року, на площі Конституції під Верховною Радою. Коли слуги, так звані слуги, мусора, реально слуги, продажі, бариги, сволочі, побили наших активістів, бійців, жорстоко побили, що є люди, які там були, косак наш друг, почекайте, побили дуже жорстоко, попробивали голови, били чоловіків, жінок і бійців, принизили, поставили на коліна. Невже так можна? Тих, хто воював за Україну, не шкодуючи свого життя та здоров'я, повернувшись на дембі, так? Повернувшись, як, ну, кажучи, пішовши на мирний протест за свої права, за свою гідність, жорстоко їх принизили, поставивши на коліна. Невже так можна? Де ми живемо? В який ми час живемо? Революція гідності відбулася, на жаль, ще не завершена. Вона завершиться, ви знаєте як. Всі знають як. Вона ще не завершилась. Принизити тих, хто дійсно воював та захищав Україну. У національно-визвольній боротьбі тих героїв, які віддавали життя та здоров'я. Невже так можна? Я звертаюся до цієї конченої вонючої влади барижної, а я не боюся. Я знаю, вони нас можуть всіх знищити по одному, але всіх не знищать. Ми їх не боїмося. Так? Так! Ми будемо виходити, ми будемо боротися, кожен із нас. Виходьте! Виходьте на мітинги! Виходьте з своїх теплих домів! Виходьте з так званих диванних сотень! Фейсбучних диванних сотень! Виходьте, борітеся за Україну! За кожного з нас, за правду! Ми є українці, ми є нація, ми маємо право гідно жити у своїй країні! А ті падлюки, які прийшли на крові революції гідності, вони підуть! Вони підуть. Вони сволочі. Я вважаю, щоб вони були зариті в землі, як Шевченко казав.
І враз із Колю воє окрепити. Ну, окремо. Терміт патріоти, жодовка землі, тому що це наша земля. Я вважаю в Московії, штучній країні, яка називається Росія, щоб вона розпалася, щоб ми повернули наші історичні, наші українські землі, Кубань та інше. Щоб наша Україна стала вільною, незалежною, великою, процвітаючою державою, бо ми є гідний народ. Нам нав'язують меншість? Ні. Ми велика нація. Ми світлі люди, ми добрі люди. Ми в гості запрошуємо всіх. Але коли ви приходите з мечем, то від меча і загинете, сволочі. Звертаюсь до всієї п'ятої колони. Ви отримаєте, сволочі, по заслугам. Тут є люди, бабушки, дядушки. Може, вони вже йшли. Я зафіксував, в інтернеті є інформація. Біля площі Льва Толстого. Бачите, москальською мовою звучить. Вони за гроші, сволочі, приходять та продаються. Сволочі, ганьба їм. Ганьба! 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 Українці, я багато часу не буду брати, але скажу одне. Нам не потрібний розбрат. Нам потрібно єднатися під жовто-блакитними прапорами, під національною ідеєю. Є люди гідні, які нас можуть повести, не ті, яких нам нав'язують по телебаченню. А справді націоналісти, патріоти, єднайтеся з ними. Єднайтеся на нас, бо ми є нація, ми великий народ. Наголошую, ми не малороси, ми українці. Поплодуйте всім українцям. Правда! І ще одне хочу. Ми правильно сказали. Ми вільний народ. Хочу сказати до нашої, звертаюсь до нашої діаспори. Дорогі українці, повертайтесь в Україну. На жаль, нас, українці, вже багато повиїжджало за кордон. Молодь тікає. У мене знайомі зараз теж збираються їхати за кордон. Я не буду. Я знаю, що допомагають бать. Я кажу, українці, повертайтесь в Україну, не тікайте. Знаю, що нам ще усім важко. Але коли нас багато повиїжджає, то хто в Україні буде жити? Повірте, нас буде мало. Є люди зацікавлені, деякі народи, хай злить державу. Українці, борітеся, це наша земля. Українці, повертайтесь, я вас благаю. Повертайтесь до нашого, на свою землю, на рідну землю. Плодіться. Нас має бути багато українців. Жоден ворог, Московія там чи інші так звані народи, не буду їх називати, хочуть забрати нашу землю, винищити українців, вирішити, нічого не вийде. Не стане нас, прийдуть інші. Наші українці теж. Нас буде багато. Народжуйте побільше. Не вірте жодній владі, вірте тільки собі. Вставайте з диванів, борітеся за свою державність, за право жити на своїй вільній, не знаю, ні в Україні! Нашим героям низький уклін! Ніхто, ми ніколи не станемо на коліна! Ми не станемо на коліна, так? Так! Борітеся, поборете, нам Бог допомагає! По Україні! Може, секунду? Секунду, я нікого не знаю! Эти пропускные друзья, установки, такая была моя промова, через которые люди наболело. Проходят хоть спокойно, как проституты, блин. Прошу, подойди сюда ко мне, или сейчас народ ваши установки снесет к ебаной матери. Быстро подошел! Бачишь, что там мужчина снимает видео с окрем. Ладно, поднимай камеру, я пойду ее запишу. Я тебе запишу далее. Так, ура вже. Медицинская реформа. Ухо, горло, жопа, нос. 25 нас миллионов, будет 5, такой прогноз. И не надо возмущаться и кричать, агент Кремля, загляни гаранту в рыло. Это... Что касается освиты, тут ребята, школу кончил, и в бандиты, можно сразу мусора. Там дадут тебе дубинку, и пойдешь народ гасить. Ты ж не будешь бить бандита, что в тебе самом сидит. Если да, будешь да, патриотом, да.
тим дубинку розвернув і Авакову по гланди до кінця її заткнув. Ти не станеш це делать, легше бить простой народ. Ти Авакова собака, ти хохол пороховод. Все реформи хороши, вибирай на вкус, ще не вмерла Україна. Да і я держусь, но над нами голова в Петькиних руках. Б'єт народ мой день і ночь, просто на глазах. Душу і тіло ми положим, здохнем как один. І останеться на троні наш прийомний син. Не співайте, а вставайте, кайдани порвіте. І барих поганих жопой на кол посадите. Михаил Витер, пропонуємо. А вибачте, у нас сьогодні просто ще одна акція в підтримку політв'язня Савельона Дангадзе. Зараз ми їдемо до Луганського. Привіт. Як справа? Тому також нічого. Там додавало все, добавив. Та давайте запланована акція, тому хто може під'їжджати. Так ти танцюєш? Це якраз той випадок, коли вся система протестує, воює. Молодому парню взяти і закрити тільки за те, що він висказував свою політичну позицію. І був членом руху нового часу Михайла Саакашвілі. Тільки за це. Саме тому зараз йому як ніколи потрібна підтримка всіх нас. Тому що він сидить вже на першій місці. Він новий рік, був там. Якщо що, то я там напишу тобі. І якщо ми Андрій, бачите, донизу знімайся, люди. То коли так, друзі, я знову повертаюся до стріму. Ніхто не прийде. Тому я ось наш косак. Кожного з вас, якщо ви можете, підійдіть. Скажіть пару слів, як завжди. Клуб'янському СІЗО. Завжди не буває. І колись ми теж те ж якщо саме. Ми... На метро можна їхати. Відновимо Україну, шановні. Луп'янівка. Гріш нам ціна. І нам наші предки, і нащадки не просять того. Це Луп'янівське СІЗО. Ми всі підемо до свого роду, на той світ. І нас питають, а що ти зробив для України? Хто може, тримайте підійти. Дякую вам. Але я так думаю, мені не буде соромно перед моїм батьком. А якщо я щось не так зробив, він сам мене покарає. Ви багато хорошого робите, так що ви гідна людина, гідний син України. Ой, не треба тільки ну, то пісень співати. Є, ну, ні, я від душі кажу так, як є. Чесно, я від себе сказав, не відходжу. Доброго здоров'я. Скажіть пару слів. Ну що, сьогодні? Не дуже змінна дата. Кожного року ми завжди ми звикли ходити до нашого пророка, до нашого поета. Це дійсно пророк, який нам вказував, це наш дороговказ, як будувати, як жити, як творити нову країну. І сьогодні дуже прикро, це не перший рік. Усі так звані народні президенти завжди відгороджувались кордонами поліції, міліції, нацгвардії. Ну, весь час цих структур виросло двічі. Весь парк було обнесено, поліція нравів і Національна гвардія, і всі структури, СБУ тут. Стільки було, що я, чому це ми, чому я українець, я маючи вільне право, право на вільне пересування, я не маю права прийти сюди і покласти квіти. Нас обмежили усі. Ми вдалися до цих поліціянтів. Скажіть, будь ласка, на які підстави ви не допускаєте громадян України, що поклали квіти? У нас тут урядові заходи. Урядові заходи. То чому це урядові заходи? В Конституції не записано про ці урядові заходи. Чому про урядові заходи? Це народний президент, що за народ за нього проголосував. Чому він хоче з цим народом ходити разом? Дякую, дякую. Андрій, скажи пару слів, будь ласка. Кажи, це Андрій Гіс, наш громадський активіст, волонтер, справжній патріот України. Дорогі українці, я вас прошу дуже, хватить сидіти, їсти пирожки і думати, що за вас хтось щось зробить. Досить матюкатися в телевізор,
А потрібно виходити і робити своїми силами. Нікого не просити нічого, а виходити своїми силами і робити. Не можете щось робити, виходьте, підтримуйте ті, які можуть робити. І тоді все в нас вийде. Ось і все. Дякую. Не потрібно там щось когось писати, говорити, там ще діяти. Треба діяти. Виходити і пряма дія потрібна. Кожного. Не хтось за вас має повинен щось робити. А то на диванах сидять. Не атовці, ніхто вам нічого не повинен. Ви самі повинні. І ще й в першу чергу ті, які голосували за Порошенка, ви повинні в нього запитати, чому він ті обіцянки не виконав. Ось все. А ці виборці повинні піднятися, так. Підніматися. Дякую, Андрію. Дякую, дуже. Дуже влучні слова, дуже правильні. Так, зараз покажу. Хотів взяти. Зараз я ще покажу тут. Так їдемо на Лук'янівку, там же ж той рух. Зайди в інтернет, промонітор інформацію. Ну я просто не знаю, чи є смисл туди їхати. Андрій, я просто... Андрій, коротше, я тут поки що, якщо що, з вами. Так, ну що, друзі. Немає місця. Як ви бачите... Через те, що мені знижка. Кошовенко Володимир. Прапор, отакий така зачистка. Поймете. Що я не ще брат Безюк, так що. Кошовенко Володимир. Кошовенко. Я в Фейсбук на той лист, я вірші сочиняю. Добре, я прийдуся, ви найдіть мене. Дорогі друзі, Кошовенко Володимир. Кошовенко. Ну козацьке прізвище. Кошовенко Володимир. Бачите, з діаспори є також люди. До речі, я скажу, наша діаспора дуже допомагає нашим воїнам на фронті. Ось, ну, їм велика повага, респект. Зараз розкажи, хто побив, що ядерна часівка відлетіла на 25 метрів. Ви розумієте, людина залишилась в лікарні, не маючи взуття на ногах. Ми її обмотали анчіркою. Били в бахіли, і лікарі викидали 17-ї лікарні, лабораторні вони все цього режиму. Зараз. Я всім ставили один діагноз, давали довідки, але леки люди тяжко, важко побито, багато там людей було, в них струс мозку був, а вони кажуть, у нас немає місць. Як це немає місць, а вбивцю Кристіну, який вбив нашого журналіста, Мусора Галімова, знайшов в дитячій лікарні, в дитячому відділенні, знайшов прихисток, бандита, який вбив, а хлопців, яких побили там, кажуть, у нас немає місця. Я кажу, що це ви штампуєте? Ярбариги, хабарники, служите цьому режиму, берете взятки. Один підійшов лікар, йдіть сюди, от розтане сніг, ви посмотрите, там портрет. Я на Донбасі рятував бійцям життя. Я кажу, честь і хвала вам за це. А чому ж їх так жорстоко побила міліція, а ви їм тут даєте такі довідки, легкі тілесні ушкодження? Ви розумієте? І там було багато зрадників, оця охорона, оцей охоронець. Зібрав свої речі, вільно, спокійно пішов в Богдану. Його чомусь ніколи не бив. Ні цей корт, ні поліція, ні Національна гвардія. Це ви бачили самі? А? Це ви особисто бачили, що кому це пішов? Ну мені розказала поліція і хлопці. Да, я особисто я не бачив. Ну, охорони. Добре, дякую. Станьте обоє, будь ласка. Вітаю. Скажіть пару слів, представтеся. Давайте ви перші. Представтеся, будь ласка, голосніше. Скажіть, хто вас? Мартинюк Олександр. Мартинюк Олександр, так? Так. Ну, я радий, що... ...жив, придумав здоров'ї. Я хочу почути, що буде, яка буде акція відбуватися, чи багато людей піде, подивлюсь. І бажано, щоб багато підійшли. Буде, буде, так. Я чув, що буде. Початок. Надіюся, що все буде добре на Україні. Що робити? Все, що там середина на Донбасі, скоріше, тим скоріше, дай Боже, щоб воно закінчилось. І щоб ми жили мир, як завжди. Трудилися. На своїй землі. На своїй землі. На вільній незалежній. Були господарями. Так. Господарями, так. А не рабами, як нам нав'язують. Меншу вартість, так. І принижують. Ми ж козацького роду, так що ми будемо чужого.
не треба. Свого не віддамо, жодного квартика. Дякую. Дякую. Представтеся, будь ласка. Старишина козацтва Йосиф Мигаль. Львівська область, місто Суслівка, проживаю. Значить, приїхав сюди на це святе місце нашого пророка Шевченка. І хотів віддати йому честь, щоб стояв, скільки там треба було. Ну і зустрітися з людьми, з тими, якими проходив Майдан, півроку Майдану був там. Я знаю, ви дуже активні всі. І закликати людей, щоб не були байдужі і не боялися. Один священник казав, не бійся, тільки вір. Тому що, якщо взяти по Біблії, от зараз йде все, щоб людей не вірили. А коли Ісус Христос оздоровлював людей, що Він казав? Будь здоров, Він казав, по вашій вірі станеться. Тому треба всім зрозуміти, то, що ти робиш, що ти добиваєшся, і вір у свою роботу і в перемогу. Лише і в себе вір, правильно. І перемога буде за нами. А Україна буде могутньою державою світу. Дякую вам. Слава Україні. Герой. Дякую вам, рідненький. Дякую. І для того, Фейсбук, це пряма трансляція. Ви є в Фейсбуці? Ні, немає. Вас, принаймні, люди бачать тут. Це пряма трансляція в інтернеті. Фейсбук. Інтернет? Так. Так що вас люди бачать, почули. Ну, не, я не раз не даю. Вас всі знають. Ну, дай Боже, всім здоров'я. Вам здоров'ячка, дійсно, дай Боже. І довголіття, це саме головне. Так. Боротися, але бороти треба, ну як вам сказати, ну, треба ж бути, наша, я вважаю, що наша, нам не вистачає дипломатії високого рівня, щоб що добитися. Справа в тому, що еліту нашу знищили. Ну, нам повчити, так. Тепер треба, щоб наша еліта була. Бачите, друзі, щойно пропав зв'язок, бо глушать, але нічого, ми знову повернулися в трансляцію. Будь ласка, робіть перепости. Дякую, дякую. Бачите, мені... Дякую, будемо читати. Йосип Мигаль. Дякую, рідненький, все найкраще. От тут двоє вам ще покажу. Так розпишіть. Оці книжки, ну, як маєте ручку, то я там тримаю. Іди сюди. Україна права держава, чула колона. Ти писати хочеш? Ні, зараз я. А є. Оце є копія чудотворної ікони Христинопольської. Якої? Христинопольська, Червоноград. А, Константинополь. Так. Дякую, рідненький, дякую. Так, добре, йду я. Наробив ділок. Андрій, вже... можеш мені в карман положити великий? Ну, я просто... оце йде. Нічого, нічого. Я тобі кажу, що там написано. Великий карман. Великий збоку, бачиш? Ну я скільки можу повторити, як попугай. Єсть? Закрив нормально? Тоді туди. А уточніть, хто може уточнити інформацію, що там робить? Як синові? Так гарно сказав. Ох і сказав. Це наболіло, це від всього українського народу. Дуже молодці. І скільки нас було сьогодні жовто-блакитних, і слава Богу. Таке закликав під жовто-блакитними прапорами об'єднуватися. Це мені саме цінне те, що я сьогодні Семенихіна почув. Він сказав, що в мене прапор жовто-блакитний висить в кабінеті. І я йому кажу, пане президент,
майбутнє. Підніму, він каже, обов'язково. Сказали ви? Так, він сказав, в мене в кабінеті висить жовто-блакитний прапор, і в перспективі, я кажу, пане президент майбутнє, прапор, каже, обов'язково. Нас буде жовто-блакитний. Та вже пора повернути наш прапор історичний. Ну як же, а не то, що нам нав'язують. Гинемо, гинемо під цим перевернутим жидівсько-синім. Друзі, я почекаю, подивлюся. Так, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Що я скажу, в принципі, багато сьогодні було людей. Хотілося б, щоб більше було. Люди мали право, так звану імпровізовану сцену, трибуна. Зараз, секундочку. Почекайте. Мали право і висловились з приводу невдоволення нинішнього режиму. Так. А це ходаки продажні ходять? Ходаки. Якби їх сфотографувати? Я багатьох вже зафіксував. Ну, зараз, давайте пройдемося, зараз попитаю, хто вони такі. Попитаю. Давайте обійдемо. Дорогі друзі, ось жіночки підійшли до мене, кажуть, що, що тут є ходаки продажні. Ні, не ці, що зараз знімаю. Я йду далі зараз, покажу їх. Я у Фейсбуці, знайдіть, я громадський активіст, волонтер Пошевенко Володимир. О, ще зараз, секунду, наші друзі. Слава Україні! Ось дивися, наші друзі це саме. Тут так, і бачились? Вітаю. Шевченка, що є, звичайно, але вона ніколи не буде краще. Привіт, привіт, вітаю. Але вона не буде краще, якщо не... Всі зауваження, вони вірні. Ні, ну звичайно, що це не це. Ми молода організація, розумієте, треба за те ж прийняти. У нас немає фінансування з вами. Це друзі з Руху Нових Сил. Я ж тобі говорила, дивіться, ось у Сулі, ми була там. Кошовенко Володимир. Так, я знаю. І стрім поділися, бо я веду вже з самого початку. Добре, дякую. Йдемо, походимо, подивимося. Це були наші друзі, активісти з Руху Нових Сил. А ми крокуємо далі. Там жіночки наголосили, що збираються якісь незрозумілі особи. Ну, як завжди, бабушки, дідушки проплачені є. Давайте не спіша було, щоб зв'язок нормально був. Ну, я так розумію, це вони всі. Може і вони, може і не вони. Не хочу людей ображати. Ми зараз знімаємо. Як на мене, я б у цих ходаків позабирав би паспорта і заборонив взагалі голосувати на виборах. Тому що такі ходаки, вони голосують, як завжди, за тих, хто... Вітаю, вітаю. А потім жалієте, що вам погано живеться. То... Так, мене... Почекайте. Бачу, ми перекраса. Бачу, бачу. Бачу, такі збираються, бабушки, дідушки. Що там у нас нового? Що у нас нового? Ну, як завжди, всі залізають ради. Ну, так, як завжди. А мене сьогодні, мене і так в Фейсбуці достали. Кажуть, шлюха, тобі пизда. Пизда, ті шлюха, іди нахуй, короче. Приїжджали, підходять такі модні. Постояли, ляда, я стою, курю, поулибалась. Поголибалась, і що ти думаєш? Посмотрели, уїхали, піг, що докаже. Я твоє там ти працювала, все своїм родственникам, друзям, напишем, що ти шлюха на той роботі. Я говорю, хотіли зачистку, так вона вам буде. Пізда тебе, шлюха, доігралась. Ну приїхали, ні, ну що, вони щось доказали, ні. Вони ж тільки можуть морально або там дубінкою ударити. Я ж хромала недавно, ну то есть. Нічого. Телефона нема, хожу со старим, нова сім-карта. У людей взагалі нічого нема, тільки документи віддали. Добре, рідненько, що тримайся, все стає. Давай, пока. Ну, це ж бачиш, бабки. Да. Дай бабки. Ти мені дякуєш, я тобі так дякую.
Так, я зараз хочу зняти ходаків проплачених. Доброго здоров'я, хто ви є? Доброго здоров'я! Ви кияни! А чому ви прийшли сюди? Ви хіба не знаєте, що... А хто вас погукав сюди? Шевченко. Тарас а, Шевченко Львович. Вас погукав. А скільки вам заплатили, щоб прийти до Шевченка? Так ви, хлопці, ви тут маршируєте. Друзі, я зараз знімаю ходаків. Ви знаєте, що взагалі відбувається? Що це за це людей? Проплачені ходаки. І оце, і оце. Це, і да, оце. Да, це вони а ті от самі... куди вони йдуть, вони ніяк не можуть зрозуміти. Я їх знімала в самому початку, вони там приходили через металошукачі, всі стояли, чекали всіх, і куди... Їх дуже багато, це проплачені люди. А оце ззаді які... теж? Так, так, так. Ми всі патріоти, не треба нам нічого кричати. Ми українці ходимо на всі акції, так що не треба нас позорити. На яку акцію? А що за? На всі. Не. А зараз яка акція? До Верховної Ради, і везде абсолютно ми виходимо. Чого це ви таке робите з людей? Вам нема що робити? Проти Кучми? Проти Порошенка, проти Януковича. На Майдану, ми свідоцтво Майдана є. Що ви хочете? Так тільки що була акція. Це ваше право, так що... Зачем ви дружите? Потому що прапор должен вот так бути, а не на ньому. Учіть історію свою. Я учу історію. Та ви старі комуніст, ти все, розказуйте да, мені. Так, це ви комуніст. Уже це не один розказано. Комуняка мені розказує, який мені прапор. Ти комуняка сам. А чим вам комуняк? Я вас не ображаю. Знаєш, ви дура, якщо ви мене ображаєте. Бачите, бабушка, стара комуністка мене щойно образила. Ну, і я їй відповідь. І мені не соромно. Скільки платять? Друзі, дивіться, тут електорат такий мутний. Нагадаю, наша акція вже завершилась. Слава Україні! Героям слава. Ну, бачите, кає слава Україні, а сам продається. Ну, понятно, до кого ходять, хома. Ну, от зараз когось будуть. А, це вони йдуть з партії Патріот. А ви з партії Патріот, да, йдете? Чи з ким? Стидно, позор. Ну з ким? Якщо не з ними, то з ким ви сюди прийшли? Ми всі ніщі. Так не зрозуміло. Порошенко зробила нас ніщими. Ну я знаю, що зараз а ви що захищаєте анонсована акція партії Патріот. Можливо, вони з ними йдуть, можливо, ще якась інша акція. Ну те, що вони продажні, ці люди, це факт. Це ж продажні, так, дуже багато такого. Я багато вже цих ходаків вже різні.